кращих рішень з нашими колегами, інститутами. І, власне, те, що ми сьогодні будемо презентувати, це частинка великого пазлу реформи і рішень, які фактично необхідно буде нам прийняти в країні для того, щоб зрушити з місця роботу з відходами будівництва і знесення, і включно пошуку рішення про відходи від руйнувань. Сьогодні ми будемо більше концентруватися, щоб в нас не було плутанини, будемо більше концентруватися все-таки на мирних відходах будівництва і знесення, але в рамках нашої презентації ми також запропонуємо, в який момент, де ми бачимо можливість переходу відходів від руйнувань у статус і фактично регламенти роботу відходів від будівництва і знесення. У нас сьогодні будуть присутні різні гості, по-різному будуть включатися, тому що, на жаль, у нас є накладки в наших представників влади з паралельними нарадами, все в нас дуже змінно. Але у нас, я вже бачу, є присутня пані Олена Шуляк. Пані Олена Шуляк, голова комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пані Олена в нас хоч із цієї сторони більше будівельної сфери, але роками підтримує наші, скажімо, зусилля знайти способи і можливості вирішення екологічних питань разом з тим. Тому ми дуже раді, що пані Олена сьогодні зможе відкрити наш захід. Пані Олена, вам слово. Доброго дня, шановні колеги, шановні учасники. Я передусім хочу подякувати організаторам сьогоднішньої події, всій великій команді Ukraine Support Team і особисто Олені Колтик і Дмитру Сеньку, а також всьому авторському колективу «Зеленої книги», тому що ви сьогодні виконали роботу, яку в державі повинні б робити цілі інституції, а саме системно, з опорою на європейське право, статистику Європейського Союзу і враховуючи досвід європейських компаній. Для мене та робота, яку ви сьогодні будете презентувати, це абсолютно така справжня дорожня карта. І для мене особисто ця робота є дуже важливою, тому що ми з вами вже в дискусіях ще з 22-го року, тому що вважаємо, що питання, яке сьогодні піднімається стосовно управління відходами, саме будівельними відходами, воно буде прямо впливати на те, як Україна буде відбудовуватись вже після завершення Великої війни. На сьогодні відходи будівництва і знесення, згідно з Зеленої книги, є одним із найбільших потоків відходів в економіках Європейського Союзу і становлять 41% від усіх утворених відходів. Я спеціально цитую з вашу Зелену книгу, тому що мене особисто ця цифра 41%, вона дуже-дуже вразила, тому що в Європейському Союзі відходи будівельні не проблема, це навпаки є ресурс, і понад 90 мінеральних будівельних відходів повертаються в обіг як вторинна сировина. Україні дуже багато ще потрібно зробити, щоб дійти до таких показників, тому що на сьогодні ми бачимо ці показники дуже низькими, там лише близько 10%, і то, мені здається, також це 10% на виріст. Вже там 5-й рік повномасштабної війни, і ми з вами достеменно, достовірно точно не знаємо всіх обсягів будівельних руйнувань, тому що офіційна статистика сьогодні нам дає якісь дані стосовно там близько 1 мільйона тонн на рік. За оцінками авторів Зеленої книги, це трошки інші цифри, це десятки мільйонів тонн. І ця різниця, насправді, вона, знаєте, її можна охарактеризувати як таку системну сліпоту. Якщо додати сюди ще війну, додати всі які речі, які пов'язані з мільйонами тонн уламків від руйнування будівель, які продовжуються кожного дня, ми розуміємо там про масштаб всіх цих цифр і про масштаб цих відходів. І зараз в нас є вибір. Або поховати ці матеріали на полігонах, і ми про це також говоримо з 22-го року, і потім докупати необхідну первинну сировину коштом платників податків, або перетворити руїни на відповідно ресурси, які можна використовувати для відновлення країни. Управління будівельними відходами
відходами вже так традиційно вважають екологічною темою. Я би на 100% з цим не погодилась, тому що саме управління будівельними відходами, воно живе на стику двох сфер: екологічної політики і політики, яка пов'язана з будівництвом і містобудуванням. І зелена книга сьогодні це також дуже чітко показує, що без будівельного треку жодна реформа відходів не запрацює на 100%. І що це означає на практиці, де нам потрібно фокусуватися? Перш за все, буде стосуватися нашої зони відповідальності, саме тих, хто працює в сфері політик, які пов'язані з містобудуванням і будівництвом. Перший фокус, звичайно, це дозвільні процедури. Сьогодні дозвіл на будівництво чи демонтаж якоїсь споруди в Україні видається без жодної прив'язки до зобов'язань щодо відходів. І закон наш основний про регулювання містобудівної діяльності, він не має жодної вимоги ні щодо аудиту перед знесенням, ні щодо плану поводження з відходами на конкретному будівельному майданчику. В Європейському Союзі існує практика, що такі процедури є вже частиною дозвільного процесу. І нам сьогодні бракує саме цієї ланки, яке буде прив'язувати дозвіл до конкретних зобов'язань і буде перевірятися конкретно під його виконання, конкретно під час будівельних робіт. Дуже важливо, щоб план управління відходами, він не залишився папірцем для галочки, а став справжньою частиною будівельного процесу. Друге, на чому нам потрібно фокусуватися, це цифровізація. В нас вже працює єдина державна електронна система в сфері будівництва, в нас є і екологічна платформа, екосистема. І сьогодні, на жаль, ці дві системи, вони працюють як два незалежні паралельні світи, і між ними на сьогодні немає обміну даних. І на сьогодні, якщо ми зробимо інтеграцію цих двох систем через з врахуванням всіх питань, які стосуються такого наскрізного контролю, від видачі дозволу до підтвердження, що відходи справді відновлено, що вони там не вивезені в поле тощо, ми зробимо там дуже велику справу, і нам для цього не потрібно створювати якісь нові цифрові інструменти. Третє, про що ми також дуже часто і довго говоримо, це продукція і стандарти. В Європі вже діють цифрові паспорти будівельного продукту з відповідною інформацією, там, де чітко зазначено, що може повторно використовуватись, зазначені питання, які пов'язані з рециклінгом матеріалів. І в нас сьогодні є профільний закон, яким імплементовано 305-й регламент. Розуміємо, що Європейський Союз вже почав працювати за новим регламентом 3110, і сьогодні для міністерства, як центрального органу виконавчої влади, так і для нашого профільного комітету дуже важливо всі ці моменти синхронізувати і перейти на ті європейські регламенти щодо будівельної продукції, які працюють в Європейському Союзі. І четверте, думаю, це дуже така важлива аспект саме для громад, тому що сьогодні є регіональні місцеві плани управління відходами, є мережа об'єктів переробки, ця мережа, вона розміщена здебільшого за принципом близькості і самодостатності. Все це стосується зобов'язань і повноважень місцевої і регіональної влади. І дуже важливо, щоб ці питання залишалися у фокусі все ж таки місцевої влади і впливали на подальший регіональний розвиток, щоб були акценти і на нових проєктах, які будуть фінансуватися з європейськими інструментами, тому що для кожної громади це питання, перш за все, і розвитку, і відповідної спроможності, і взагалі відповіді на питання, той чи інший відхід, той чи інший уламок піде на звалище, чи він піде в переробку і буде працювати вже і на економіку самої громади, і на економіку нашої країни. Два слова буквально скажу про розмежування повноважень. В нашому комітеті зараз знаходиться дуже великий і важливий законопроект, як індикатор Ukraine Facility, який стосується розмежування повноважень через сфери компетенції між всіма рівнями влади. І питання, які ми сьогодні також обговорюємо, це і рамкове врегулювання відходів, екологічний податок, критерії припинення статусу відходів, всі ці там речі, вони повинні бути чітко зафіксовані, хто за що відповідає, яке повноваження, яка відповідальність і, звичайно,
який фінансовий ресурс під виконання того чи іншого повноваження. Я сьогодні майже нічого не кажу про економічний важіль, хоча він з одного боку і за межами віддання нашого комітету, але він є надзвичайно важливим. Все ж таки заакцентую увагу, що це питання екологічного податку і питань взагалі цих відповідних ставок, і нам потрібно все ж таки синхронізувати нашу законодавчу роботу і колег, які працюють в будівельному напрямку, колег, які працюють в екологічному напрямку, в економічному напрямку, для того, щоб знайти краще рішення. І насамкінець хочу наголосити, що сьогодні цей документ, зелена книга, нам дає того, чого зазвичай дуже бракує, це конкретні кроки. І наш комітет готовий взяти участь, пройтись по конкретним крокам, взяти на себе саме свою частину цієї роботи і разом з командою, яка працювала над зеленою книгою, зробити так, щоб законодавча рамка працювала для того, щоб ці кроки втілити. Тому ще раз, шановні колеги, шановна пані Олено, дякую всій команді за роботу, яку ви сьогодні презентуєте. Ви робите надзвичайно важливу, я вважаю, за масштабом це державна справа, і наше завдання як законодавців зробити так, щоб ця робота обов'язково втілилась в законодавчі норми. А потім всі ці норми, щоб втілились уже в реальну продукцію, в реальні заводи, в реальні будинки, які можуть бути збудовані з матеріалу нашої відбудови. Дякую всім за увагу і ще раз підтверджую готовність нашого комітету працювати над конкретними кроками, які зафіксовані в дорожній книзі. Дякую, пані Олено, дякую за правильні акценти. Ми дійсно намагалися при розробці цієї зеленої книги комплексно пройтись по всьому європейському законодавству і, власне, зрозуміти, чи все імплементовано вже в українському законодавстві, і де, власне, нам треба, скажімо, додаткові зусилля, щоб фактично побудувати цю сферу і роботу також і в Україні. І, власне, одне з питань, над яким ми займалися, тому що історично, як би міністерства не називались, чи Міндовкілля, чи Мінрегіон, в нас була вічна і є вічна проблема розмежування, власне, цих повноважень, хто відповідає за побутові відходи. Спочатку ми розбиралися, чи Мінрегіон, чи тоді Міндовкілля, потім відходи від будівництва, відходи від руйнування. Тобто у нас в чому проблема, поясню, хто не в дискурсі. Фактично екологи відповідають за управління всіма відходами, але будівельна сфера, яка є в повноваженнях Мінрозвитку, тепер Мінрегіону, назад, правильно ж нове міністерство назвали. Тобто фактично в нас на межі розмежування сфера, тому що є і регулювання будівельників, і є регулювання чисто екологічне. І, власне, в нашій книзі ми постаралися дати відповідь, а що за будівельниками, що за екологами. І сьогодні у нас присутні два представника двох важливих для нас відомств, які, власне, займаються формуванням політики. Це колишнє Міндовкілля, тепер Мінекономіки, і Мінрозвитку, тепер Мінрегіону, я так розумію, назад. Дві пані Олени, давайте по черзі вас представлю. Пані Олена Калашник, керівник управління відходами, який, власне, займається зараз формуванням політики, імплементації європейського законодавства. Пані Олено, вам слово. Доброго дня, колеги. Почну так само, як і пані Олена, зі слів вдячності. Саме, Олена, тобі і твоїй команді. Ми маємо вже успішні і в минулому співпрацю, і хочу просто відмітити, що саме Олена і її команда надає не просто аналітичні звіти, але вона надає практичні кейси для реалізації того, що вони пропонують. І це дуже рідко, коли звіти не кладуться у шухляду, кажу чесно. І коли вони дані використовуються відповідно і управліннями, і нашими відділами. Тому ми дуже за це вдячні. Ось і сподіваємося і на подальшу співпрацю, не зупиняючись.
Якщо говорити безпосередньо про тематику сьогоднішньої презентації, то так, багато хто, якщо чує поняття управління відходами, будівництва і знесення, всі відразу приходять на відходи руйнування. Це зрозуміло, що в наш час відходи руйнування – це те, що постійно чим ми стикаємося кожного дня. Але також ми маємо розуміти, що війна закінчиться, і спільними зусиллями ми сподіваємося, що вона закінчиться вже як найбільше скоріше, і в нас тоді вже буде питання саме закінчення відходів руйнування, але і відходи будівництва і знесення, які стануть також і частиною і масштабного відновлення України. І тут головне, і я бачила це і в зеленій книзі, тому не буду забігати вперед, так само розділена ту частину, коли відходи будівництва і знесення і відходи від руйнації можуть бути вже відноситься до відходів будівництва і знесення. І тут головний акцент – це саме на управління небезпечними відходами, які є частиною відходів руйнування, бо руйнування – це не є саме заплановано і відповідно до обстежень знесення будівель. Щодо буду коментувати відповідно до вже почутих тез і ще раз анонсувати, що зміни до Податкового кодексу вже вийшли на публічне обговорення, саме якими і запроваджується підвищення екоподатку. Тому прошу долучатися і до обговорення, і до зауважень, і пропозицій, тому що це один із ключових моментів, який має і частково вирішити і питання щодо управління відходами будівництва і знесення. Також на сьогодні наказ щодо технічної експлуатації полігонів прийнятий, але він ще не набрав чинності, і цим наказом ми запровадили норму, що відходи, будівельні відходи не мають захоронюватися, якщо вони можуть підлягатися рециклінгу і повторному використанню. Але поки що ця норма не діє. У зв'язку з військовим станом вона відстрочена. Але маємо до неї готуватися і шукати вже спільне рішення, щоб вже і громади, і безпосередньо і будівельники, дотичні до цієї теми, могли вже використовувати напрацьовані матеріали для практичної реалізації. Далі основне, що можу відмітити, це, назвемо так, гепи, які всім очевидні, що в нас є постанова 1067, яка регулює відповідно відходи від руйнування, але вона тимчасова, і це виключно про відходи руйнування. Окремо щодо демонтажу, щодо обстеження будівель перед будівництвом і знесення, їх наразі не існує. Але на сьогодні стратегія циркулярної економіки України, вона також погоджується центральними органами виконавчої влади і вже у публічному просторі. Вона враховує ці наші прогалини, і в неї також запропоновано і запровадження і цифрових паспортів для будівельних відходів, і щодо обстеження, і правил демонтажу, та інше щодо правильної класифікації саме відходів і будівництва і знесення, окремо щодо відходів руйнації. І наостанок, щоб не затягувати вступні слова, хочу сказати, що і підкреслити, що я повністю погоджуюся, що необхідно саме поєднання зусиль і міністерства, і комітетів, і в зв'язку з тим, що відходи будівництва і знесення, відходи руйнації, вони таке комплексне питання, яке не може вирішити одне міністерство. І тому спільними зусиллями ми маємо вирішити це питання. І щодо цифровізації, як тільки буде запущена в повному обсязі саме система обліку відходів, тоді вже наступним кроком можна буде говорити про саме пошуку вже і донорів, і тих, хто нам допоможе реалізувати цю синергію двох систем.
На сьогодні поки що цей момент має бути вирішеним. Тому дякую всім, хто доєднався, і чекаємо на чудову презентацію. Дякую. Дякуємо, Олено. Ми дійсно старалися, вкладали багато сил, навіть проект затягнули, щоб якісно пропрацювати всі елементи. І тому ще раз щиро вдячна за добрі слова. Це дійсно мотивує працювати далі. І, власне, хотіла тепер представити представників нашого другого дуже важливого міністерства для втілення в реальність політики управління відходами і будівництва і знесення і від руйнувань, на плечі яких, власне, з початку війни впало весь тягар пошуку рішень з відходами від руйнувань, вирішенню багатьох інших питань, пов'язаних з цим. Пані Олена Воскобійник з нами на зв'язку. Я знаю, що певні є технічні проблеми з камерою. Пані Олено, ви нас чуєте? Так. Доброго Пані дня, Олена, колеги. так. Чуєте мене? Чуємо, пані Олена. Пані Да. Олена Воскобійник, директор департаменту технічного регулювання будівництва Мінрозвитку. Тепер ви правильно? Ну, Мінрозвитку, потім Мінрегіон, але Мінрегіон, да. всі ці, скажімо так, адміністративні реформи не змінюють суть тієї роботи, яку ми спільно робимо з вами вже не перший рік. І я також хочу сказати невеличке вступне слово, колеги, подякувати вам за цю роботу. Погоджуюсь цілком з моїми колегами, що у 2022 році наша країна стикнулася з такими безпрецедентними викликами, на які ми мусили тоді реагувати екстрено. На жаль, до того часу, що в Україні взагалі не були впроваджені системні реформи, європейські реформи з приводу взагалі управління відходами в принципі, і не мали глибоких традицій переробки відходів. Але в 22-му році, коли нам довелося екстрено реагувати на ті масштабні руйнування, які принесла військова агресія, були запущені певні рішення уряду, які на сьогодні працюють, але ми розуміємо, що ми маємо переходити вже не на тимчасові екстрені рішення, а на системне врегулювання галузі, пов'язувати питання управління відходами від будівництва і знесення, скажімо так, відходи мирного часу з тим управлінням відходів від руйнувань, які є екстреними відходами, напрацьовувати вже такі системні сталі рішення. І поклик у громад на такі рішення, вони на сьогодні вже є, тож маємо спільно реагувати. Є багато таких питань і припинення статусу відходів, і більш глибокого регулювання використання відходів як вторинної сировини. Тож напрацювання, які ми сьогодні бачимо, ми також спільно, я думаю, що із Міндовкілля, і з комітетом більш глибоко їх вивчимо, проведемо необхідні консультації, будемо рухатись для того, щоб дійсно ці напрацювання не лишилися лише красивою презентацією, а могли спільними зусиллями працювати на користь наших громадян, нашої держави і на відбудову України в екологічний, безпечний та зелений спосіб. Колеги, дякую. Дякую, пані Олено, дякуємо за ваш час і роботу в ці непрості часи на державу. Цінуємо і самі там були і знаємо, що зараз особливо працювати і формувати політику особливо непроста задача. Тому, власне, готові допомагати, і результати сьогоднішньої зеленої книги – це, по суті, ми собі ставили задачу провести такий собі аудит, фактично, які в нас є прогалини в будівельному, в екологічному законодавстві, які нам не дозволяють фактично втілювати політику і управління відходами будівництва і знесення в Україні. Давайте почнемо презентацію. Я ще скажу декілька організаційних питань. Ми майже всім учасникам, хто зареєструвався, розіслали наперед зелену книгу, тому що вона є дуже вийшла об'ємна, багато матеріалів, і фактично, якщо хтось вже встиг ознайомитися і буде мати питання, давайте для організації процесу і порядку будемо в процесі презентації писати повідомлення в чаті, а в кінці у нас буде
також можливість задати питання голосом і провести певну вид дискусії в кінці нашої презентації. Настя, будь ласка, перший слайд давай. Почну з того, чому ми взагалі взялися за тему не відходів від руйнування від будівництва і знесення. На початку війни у мене особисто було таке сильне переконання, що практику відходів від будівництва і знесення неможливо транспонувати на управління відходами від руйнувань. Як показала практика, на жаль, це було помилкове бачення. Так, відходи, якби джерело, причина утворення цих відходів відрізняється, але фактично після цього ми працюємо після перевірки безпечності і складу цих відходів, після розсортування того, чого можливо було розсортувати, ми фактично працюємо з тими ж відходами від будівництва і знесення. І, власне, на першому етапі ми зібрали групу з представників бізнесу, інститутів, державних органів, представників наших парламенту і громад. І фактично ми на свої очі побачили, як виглядають відходи від будівництва і знесення у Чехії. На той момент ми вже проводили наше пілотне дослідження можливості виробництва вторинного бетону разом з Цемарк в Україні і мали зразки Миколаєва і Харкова подроблених відходів з їхніх сайтів. І фактично те, що ми побачили в Чехії, називають відходами від будівництва і знесення, по своєму складу і якості нічим не відрізнялося від того, що ми отримали з Харкова і Миколаєва. Тобто по якості цього вторинного щебню, давайте так називати, заповнювача, який ми отримали особливо з Харкова, де налагоджено сортування цих відходів і були знесені не індивідуальні будинки, не приватний сектор, а багатоповерхівки, фактично якість матеріалів була значно кращою, ніж те, з чого чехи виробляють бетон. І тут у нас постало питання, чому ці країни можуть, а ми шукаємо кучу, скажімо, бар'єрів і питання, чому у нас не виходить. Власне, ми проводили вже 2 заходи, в яких ми детальніше презентували досвід Чехії і окрему зустріч, власне, з представниками бізнесу і регуляторної політики Чехії. Тому ми сьогодні, що всі були в інлайн, швидко пройдемося по цих пунктах, але в основу презентації постараємося зосередити все-таки на рекомендаціях, в які ми вийшли. Отже, як побудований наш документ? Фактично через те, що ми розуміємо, був перебраний великий масив законодавства і європейських практик, ми структурували документ таким чином, що в залежності, з яким питанням ви стикаєтесь, на якому ви етапі утворення відходів, чи вже в етапі його рециклінгу, чи як використовуєте рецикляти, у нас зелена книга побудована таким чином, що ви відкриваєте конкретний розділ, який вас цікавить, і, власне, в ньому описуються конкретні європейські норми, які впливають на появу того чи інакшого регулювання. Тобто у нас є підготовчий етап, де ми розглядаємо умови аудиту перед знесенням, класифікацію матеріалів, дозволи та планування. При утворенні ми говоримо про практики селективного демонтажу, сортування і видалення фактично небезпечних фракцій. Перевезення у нас, власне, в загальному теж згадується по умовах пакування та маркування, транспортування і, власне, що дуже важливо для всіх видів відходів, ми минулого тижня проводили теж презентацію дослідження по медичних відходах. У нас по всіх фракціях відходів, де ми всі спільні в єдиній політиці, це простежуваність перевезення, тому що найбільша кількість зловживань у нас відбувається при переміщенні відходів з пункту А в пункт Б.
Банально часто вони не доїжджають, і тому європейська практика вимагає простежуваності контролю в момент переміщення таких відходів. Далі у нас йде відновлення, тобто які вимоги до рециклінгу, повторного використання, включно енергетичного відновлення, дуже важливе і, власне, скажімо, тут ми окремо зупинимося вже в рекомендаціях, але це основа відповіді, чому у нас не працює ринок вторсировини, це end of waste. Це кінець статусу відходів, нова норма для нас європейська, яка вступила в силу разом з прийняттям нового закону про управління відходами. Практика, коли ми фактично проводимо обстеження матеріалу і визначаємо, що тепер це вже ми не вважаємо це відходом, а ми вважаємо вторинною сировиною. І відповідно люди, які працюють вже з рециклятами, з вторинною сировиною, вони працюють не з відходом, що дозволяє не отримувати додаткової документації, дозвільної документації на управління відходами, яка достатньо складна і, власне, кропітка процедура отримати ці дозвола і виконувати всі вимоги по управлінню відходами, а працюють вже безпосередньо з вторинними матеріалами, що спрощує їх використання при виробництві нової будівельної продукції. Ну і, власне, етап використання рециклятів і їхнього видалення за потреби. Стосовно, ми будемо фіналізувати наші, скажімо, рекомендації, але щоб не саме цікаве не переносити на кінець, будемо чуть-чуть вписувати в наші презентації. І, власне, зараз я би хотіла зупинитися на те, що нас всіх багато з 2022 року дуже цікавить, це відходи від руйнувань. Фактично, у нас чим відходи від руйнувань відрізняються від відходів від будівництва і знесення, це те, як вони утворились, причина утворення. Якщо у нас при відходах від будівництва і знесення є чіткий утворювач і відповідальний, відповідно, за оплату і управління такими відходами, тобто це або будівельник, або орган, який прийняв рішення про демонтаж чи будівництво, тобто в нас є чіткі відповідальні, то, власне, з відходами від руйнувань чіткого відповідального за, скажімо, утворення таких відходів ми визначити не можемо, тому що ніхто не винен в тому, що наші будинки руйнуються щоночі російськими ракетами. Тому, власне, в нас по законодавству є відповідальний орган місцевого самоврядування за управління, але він не в сенсі директиви відповідальний, що він несе повністю комплекс витрат і так далі за їх управліннями. Було б дуже добре, якби в нас була компенсація за російську агресію і органи місцевого самоврядування сповна отримали фінансування на роботу з відходами від руйнування, але, на превеликий жаль, зараз в більшості донорські структури допомагають справлятися з цією проблемою органам місцевого самоврядування. І, власне, тут виникає дуже цікаве питання, тому що фактично після рециклінгу, проходження рециклінгу відходів від руйнувань, ми працюємо з тим самим рециклятом, який витворюється після відходів від будівництва і знесення. Але якщо ми глянемо на наш класифікатор відходів, у нас виведені дві різні категорії відходів. Відходи від будівництва і знесення і відходи від руйнувань. Якщо переглянути їхні коди, ми побачимо, що більшість кодів, більшість назв найменувань співпадають. Тобто в нас фактично частково відбувається дублювання обліку відходів, які за своєю, скажімо, природньою властивостями є відходами від будівництва і знесення. Але розділити ми їх прямо не можемо. Виникає питання, як уникнути подвійного обліку. І, власне, тут у нас виникла ідея, яку ми вписали в одну з рекомендацій, що відходи від руйнувань могли би проходити в перекласифікацію відходів від будівництва і знесення за умови підтвердження їхньої безпечності. Тобто, коли ми пройшли обстеження і зрозуміли, що у нас цей зруйнований бетон, щебінь подроблений, чи там елементи інші, які можуть мати властивості і можливість
можливість використання як вторсировини можна рециклювати, ми фактично переводимо їх у статус відходів від будівництва і знесення і працюємо вже з ними як з цією категорією відходів, передаємо на рециклінгом, закінчуємо кінець статусу відходів і так далі. Чому це важливо? Тому що, будь ласка, наступний слайд. Ми фактично зараз в перемовинах про вступ до Європейського Союзу. Настя, переключи, будь ласка, слайд. Так, вибач, назад. У нас наша основна 98-ма директива про управління відходами фактично містить і умови по регулюванню відходів від будівництва і знесення, і показники, які ми повинні виконувати. І, власне, не враховуючи рециклінг, який ми зробимо з відходів від руйнувань, показник, який ми будемо показувати і витрачатися на фактичну переробку цих відходів, буде значно нижчий по відходах від будівництва і знесення, ніж ми б могли реально показати. А система все рівно витрачає кошти, зусилля і ресурси на переробку тих самих за своїм властивості відходів. Тому, власне, це важливо. Але перейдемо далі по законодавству. Ми фактично розділили для себе європейське законодавство як на рекомендаційний блок, тобто це у нас є протокол роботи з відходами будівництва і знесення, рамкові підходи до належних практик і певні галузеві орієнтири та технічні рекомендації, які є, вони в багатьох випадках є у всіх країнах-членів Європейського Союзу, містять рекомендаційний характер, але що ми цікавого знайшли і зрозуміли, що якщо, наприклад, протокол по роботі з відходами будівництва і знесення носить співрекомендаційний характер, але відповідно до європейської таксономії, якщо ви хочете отримати зелені кошти на реалізацію своїх проєктів, ви повинні обов'язково виконувати умови цього протоколу. Тобто, фактично, на рівні Європейського Союзу є, скажімо, рекомендації, які іншими інструментами підсилюються і стають обов'язковими, якщо ви хочете виконувати певні вимоги. Власне, це другий блок, це інституалізація підходів, soft law ми це називаємо, тобто те, що ніби обов'язкове, тобто ми повинні його використовувати, але воно не закріплено жорстко у директивах. Тобто це є критерії цього ж самого сталого фінансування, умови публічних зелених закупівель, галузеві стандарти та системи оцінки і, власне, таксономія, яку я вже згадувала, яка дуже цікаво вплітає обов'язок використання вже нашого протоколу по роботі з відходами будівництва і знесення. Ну і, власне, сама частина hard law, тобто обов'язкового законодавства, це є обов'язковість імплементації вимог директиви 98 в національне законодавство і різні стандарти ринку, які є обов'язкові для використання. Будь ласка, далі. Ієрархія управління відходами. Спеціалісти, які вже роками добре знають цю піраміду, якщо хтось тут є новий в нашій сфері, власне, як ми працюємо з відходами відповідно до 98-ї директиви, це шляхом зменшення кількості утворення відходів і якомога більш екологічним способом їхнього використання. Щоб довго не повторювати, власне, візуалізацію піраміди, наша задача була зрозуміти, власне, як нам з наших сміттєзвалищ забрати відходи від будівництва і знесення. До речі, у нас в Україні офіційних полігонів чи сміттєзвалищ, де захоронюються лише відходи від будівництва і знесення, якщо я не помиляюся, аж один у місті Києві. І то туди довозять далеко не всі відходи від будівництва і знесення, а здебільшого ремонтні відходи. Тому, власне, тут є велике поле для роботи на різних щаблях і створення інфраструктури, і створення фактично обмежень для захоронення відходів. Будь ласка, наступний.
Тут у нас, напевно, частково дублювання попереднього слайду, але тут важливо, я зупинюся фактично на методології та стандарти. Крім того, що ми аналізували протоколи відходів роботи з відходами будівництва і знесення, ми також звернули увагу на європейські методології та стандарти, які визначають, як класифікуються відходи від будівництва і знесення, і саме основне, де є різночитання, як рахується далі виконання показника директиви 98, як рахувати виконання показника по досягненню цілей повторного використання і переробки відходів від будівництва і знесення. Будь ласка, далі. І на цьому слайді я хочу представити нашого співдоповідача, керівника аналітичної групи Дмитра Сенька, який буде зі мною включатися і допомагати презентувати результати нашого дослідження. Дмитро, тобі слово, будь ласка. Да, Олена, дякую. І, будь ласка, як і домовлялись, за потреби перебивай, доповнюй, де це потрібно. Колеги, я лише додам з того, що сказала Олена, це не так стосується зараз Німеччини, але стосовно розмежування відходів будівництва знесення і відходів від руйнувань. За одним із досліджень, яке недавно оприлюднила ПРООН і UNDP в Україні, за їхньою моделлю, можна побачити, що відходів від руйнувань для відбудови вистачить максимум на 2 роки. Тому весь подальший матеріал, який буде, де буде потрібен рецикляти, він буде йти саме від відходів будівництва і знесення, швидше за все. Коли ми робили це дослідження, ми вивчали закордонні практики. Зокрема, ми спілкувалися із спеціалістами з Німеччини. Ми мали гостьовий візит до Чехії, і він був презентований в попередньому дослідженні. Сподіваюсь, ви були на цій зустрічі, якщо не були, запис має бути, і ми люб'язно ним поділимося. До Німеччини ми тоді не встигли дійти, банально часу не вистачило, але я зараз зупинюся на німецькій практиці, вона від чеської відрізняється. Чому саме на німецькій? Тому, швидше за все, вона буде імплементована в Україні. Німеччина, якщо коротко її описати, 93-95% всіх відходів будівництва і знесення в Німеччині відновлюються. Тобто вони проходять процедуру або підготовки до повторного використання, або до рециклінгу, або застосовуються у енергетичному спаленні, або використовуються в повторному заповненні. Тобто засипанні. Банально береться ґрунт, незабруднений, і використовується в новому будівництві. Це 93-95%. Німеччина є одним із лідерів в Європейському Союзі. Далі ми цифри побачимо. Є країни і під 100%. В Україні ця цифра набагато менша. Чому в Німеччині працює система рециклінгу? Перша причина – це батіг і пряник, але в Німеччині дуже чітко прослідковується система батога. Як вона працює? Заборонено приймати на полігонах ті відходи, які можуть пройти процедуру рециклінгу. Банально не можна. Так, там є певні винятки, але в більшості випадків це буде вам дуже-дуже дорого. Тому бізнес зацікавлений в рециклінгу. Так буде дешевше, та і закони порушувати ніхто не хоче. Бо штрафи за порушення законодавства в сфері управління відходами в Німеччині не співмірні із українськими. Там надзвичайно жорстка система покарань, і покарання за найгірші такі порушення, найкричущіші, буде коштувати десятки, якщо не сотні мільйонів євро. Там стелі не існує. Отже, перший момент. Не здасте, не вивезете на полігон, швидше за все, за певними винятками. Другий підхід. Окей, ми це вивезти не можемо, а що з цим робити? В Німеччині протягом уже тривалий час розбудовується система рециклінгових станцій. На теперішній момент їх біля 2900 станцій. Тобто в Україні, по ідеї, і зараз можна на законодавчому рівні сказати все, не можна вивозити, але в нас немає рециклінгових станцій. Ми нічого з цим не зробимо. Тому йти безпосередньо зараз в заборону неможливо. В майбутньому німецький досвід, я підозрюю, знову таки, це моє припущення, він в Україні буде імплементований. Але зараз, за відсутності системи рециклінгових станцій, доведеться йти в систему пряника, яка, зокрема, використовується в Чехії. І про що ми розповідали вже на правах реклами в попередньому дослідженні.
А до чого призвела ця система в Німеччині? Ви можете побачити на графіку справа, там є така цифра, яка 13,3%. Це відсоток заповнюючий, який використовується в господарському обігу Німеччини, і цей відсоток в масі дають рецикляти. Тобто 13,3% ринку всіх заповнювачів в Німеччині це вторинний заповнювач, рециклят. Отже, короткий висновок. Система працює через батіг, але батіг існує тому, що вже побудована система з підприємств рециклінгових станцій, якої в Україні, на жаль, поки що не існує. Поїхали далі. Так, Чехія. В Чехії існує система пряника. Як читати цей слайд? Його треба читати і зліва направо будемо йти. Тобто у вас існує дві опції, коли ви працюєте з відходами будівництва і знесення. Ви або везете їх на рециклінгову станцію, або везете їх на полігон. Ну, звичайно, можна ви там завести десь в ліс, але в Чехії це теж буде коштувати дуже дорого. Плюс Чехія маленька країна. Там контролювати управління відходами, зокрема, не сильно законні практики, набагато простіше. Отже, якщо ви будете вести, от ліва частина цього слайду, захоронення на полігоні, які там будуть опції? Якщо ви везете на полігон свої відходи вантажівкою, що вам буде коштувати? Перше, ви заплатите податок державі. Це аналог екологічного податку. Він там 1600 крон. Олено, може пам'ятаєш крона, який це курс? 1 до 5, бо щось мене в голові вже не тримається ця цифра. Зараз. 1 до 2. Михайло, дякую тобі. 1 до 2. До речі, колеги, це ще один із аналітиків, який готував це дослідження. Михайло, я дозволяю тобі втручатися і перебувати, мене доповнювати. Домовились? Домовились. Дякую. Отже, у вас є аналог. Ви платите податок, екоподаток, який є за тонну 1600 чеських крон, тобто 3200 гривень. Плюс ви маєте заплатити іще тариф полігону. Тобто, крім податку, в принципі, як і в Україні, існує ще тариф полігону, це 1595 крон. І є ще окрема плата за рекультивацію. Отже, в сумі вам буде коштувати вивезення 1 тонни відходів будівництва знесення, ну, в переводі на гривні десь в районі 6500 гривень за тонн. А є у вас інша опція, вона зображена в правій частині. Ви будете вести ці відходи будівництва знесення на рециклінгову станцію. В залежності від того, чи у вас змішані відходи, чи вони там, може, десь забруднені. В залежності від їхньої морфології, ви будете платити за тонну відходів, коли заїжджаєте на переробну станцію, на рециклінгову станцію, від 150 до 490 чеських крон за тонну. Тобто порівняти 3270 і 150-490 крон – це зовсім різна економіка. Відповідно, рециклінна станція на вході вас бере ці гроші, потім ці відходи вже стають власністю рециклінної станції, вона їх рециклює і потім продає уже ці рецикляти бізнесу. Або може брати ці рецикляти і виготовляти із них тут же поряд будівельну продукцію. Це в залежності вже від бізнес-моделі. Суть. В чому особливість Чехії? Вам вигідно вести лише на полігон відходи будівництва і знесення, якщо у вас відстань від об'єкту будівництва до полігону десь 400 кілометрів за рахунок логістики. Але Чехія країна маленька. Тому як там не зроби, це майже неможливо, майже немає таких, я думаю, їх і немає, але на 100% не скажу, 99% впевненості, що нема такого випадку, коли вам вигідно вести цю вантажівку з відходами будівництва і знесення на полігон. Рециклінова станція – це набагато вигідніший варіант. Михайло, щось додаси? Я додам, якщо Давай. можна. Ну, от, власне, що цікаво ще по Чехії, на чому я б хотіла заакцентувати увагу, це чому в них такий високий процент переробки рециклінгу? Через те, що у них обмежена кількість природних ресурсів, це раз. І по-друге, вони набагато дорожчі, ніж вся процедура з рециклінгом. Тобто в них є
прямі економічні умови для цього створення, і додатково, навіть попри те, що в них вже є, скажімо, економіка процесу, держава створювала спеціальні програми підтримки бізнесу в сфері і фактично створювала певні сприятливі умови до використання рецикленої сировини. Друге, що дуже цікаво, і нам теж було дуже повчально. Ми здебільшого шукаємо шлях, куди використати подріблений бетон, який утворюється після руйнувань. І фактично в них бетон на середній рециклінговій станції майже не доїжджає. У них фактично бетон йде в будівництво магістралей дорожніх. Тобто вони зразу забирають бетони і використовують їх в будівництво доріг. А в бетон рециклінговий, що було для нас великим здивуванням, як для наукової частини нашої, скажімо, складу комісії, це те, що вони використовують вторинну сировину з цегли. Тобто дроблену цеглу вони використовують як заповнювач в бетоні і виробляють такий матеріал. Є різні думки стосовно міцності такого рецикленого продукту, де його можна дійсно буде використовувати. У нас теж були певні сумніви щодо якості такої продукції, але сам факт, що у них є на це попит, у них є на це ринок, і як би ми там не критикували, скептично не ставили стосовно якості цієї продукції, порівняно з нашими бетонами, рівнями, які ми привикли бачити, власне, в деяких, як мінімум, декоративних цілях вони можуть бути використані. Да, Дмитро, продовжуй. Так, йдемо далі. Я лише тоді доповню, раз уже ми почали цю тему поїздки в Чехію, бо вона була дуже пам'ятною. Ми коли з колегами спілкувалися стосовно, які взагалі є підходи до роботи із вторинними заповнювачами, тобто в яких країнах рециклятів багато, от і чому так відбувається? Побачили, в принципі, паттерни доволі подібні. Перший момент банальний. Країна дуже маленька. Якщо країна дуже маленька, їй невигідно отримати велику кількість полігонів, бо будуватись десь потрібно. Тому швидше все там буде високий відсоток рециклінгу. Другий момент це країни з бідними природними ресурсами. Мабуть, один із тих мінусів. Звичайно, це плюс для економіки України, але і горе наше одночасно, ми багаті на ресурси. Так сталося. У нас багато природних заповнювачів. Тому у нас проблема в Чехії природних заповнювачів мало. Відповідно, є висока зацікавленість в рецикляті. В Україні природних заповнювачів багато, і він набагато дешевший його видобувати, ніж виробляти рецикляти. Принаймні, така система існує поки що. Але подивимося, що буде далі. Я ще б хотіла озвучити тут питання, я зразу побачила в чаті, якраз по Чехії. Так, в них здебільшого це приватний бізнес. І, власне, я розумію, що ми зараз вирішуємо проблеми з відходами від руйнувань, тому в нас більшість пішла техніки на комунальні підприємства в регіонах. Але фактично і на початку війни різним представникам, які зверталися, і зараз я повторюю, що в нас ринок управління відходами конкурентний, і він, як показує європейська практика, конкурентно спроможний. Так, в них є певні властивості монополізації через те, що ти залежний чітко від об'ємів відходів, і ти маєш забезпечити для економіки певний об'єм відходів на певний об'єкт, але, власне, це повинно вирішуватися не обмеженням конкуренції, а правильним плануванням різної інфраструктури в різних регіонах. Тобто це можуть бути різні гравці, це може бути приватний сектор, але в тебе має бути розуміння, що якщо у тебе є в твоєму регіоні вже рециклінова станція, конкурента через город відкриватися не може, тому що економіка не буде працювати в обох підприємствах, і для цього у нас є національний план управління відходами, для цього є регіональні і місцеві плани управління відходами, які повинні, на превеликий жаль, сучасного стану реферативного перетворитися в планувальний документ з розрахунками, тобто арифметичними розрахунками кількості відходів і планування певних технологій для їх переробки.
Ну, власне, якщо ми вже зачепили регіональні плани, ми аналізували багато регіональних планів на присутність питання роботи з відходами будівництва і знесення. Максимум це статистична інформація, яка не відповідає дійсності. Ми зараз в наступних слайдах покажемо, чому ми так стверджуємо, що навряд чи в нас скільки мало відходів від будівництва і знесення утворюється. І, власне, хотілося б, щоб фактично ми знайшли все-таки вимоги і умови, по яких ми попросимо наші регіони і місцеві влади переглянути регіональне планування, тому що, ще раз, це основа була реформи управління відходами, це, власне, планування інфраструктури. Без коректно розробленого регіонального плану ми ні відходами будівництва і знесення не зможемо займатися, ні відходами побутовими і так далі. Тобто це всюди, ця планувальна інфраструктура дуже є важливою. І по азбесту ще теж зупинюсь, наприклад, був ряд питань по азбесту. В нас, коли водили нас по станції, от, власне, приватною компанією Дюфонев, у них є мережа по Чехії рециклінгових станцій, вони нам показували, де окремо приїжджають вже відсортовані відходи. Тобто ще один міф, який ми побачили, що більшість, з ким ми не розмовляємо, кажуть, що так, відходи від будівництва і знесення в Європі не можна брати нам в приклад, тому що там все чисте приїжджає, відсортоване і в хорошому стані. Ні. Чехи досі кажуть, що вони працюють з рециклінгової станції, безпосередньо працюють з підрядниками, своїми замовниками, які привозять їм відходи, щоб ці покращували результат сортування на місцях. Але це ongoing процес, тобто це процес, який триває. Їм досі приходять змішані відходи. Вони їх відсортовують в себе на сайті вже на рециклінговій станції. Тобто добре, якщо приїжджають чисті, але є і випадки, що треба досортовувати. І, власне, коли приїжджають відходи з загрозою на вміст небезпечних матеріалів, вони їх відкладають на окрему площадку, де вони додатково проводять дослідження і визначають, чи безпечні ці матеріали для рециклінгу. На наше питання, а як вони розуміють, що до них приїхали небезпечні відходи, власне, то, що в нас цікавить, ну, от приїжджає брила бетонна, от є там азбест, забрудненими вони були в переміжку чи ні? А вони, знаєте, так дуже просто відповідають, а в чому проблема? Ну ми ж коли демонтуємо, розбираємо будинок, ми ж розуміємо, там був азбест десь в конструкціях чи ні. Так от в мене питання, ми ж коли навіть, якщо у нас відходи від руйнувань, коли у нас відбувається руйнування будинку, ми ж розуміємо, чи був там покриття азбесту в цьому будинку, чи є в нас певні якби, загрози до, в першу чергу, роботи працівників на об'єкті, тому що, ще раз, азбест не несе небезпеки, коли він в спокійному стані, коли з ним нічого не відбувається. Небезпека, власне, коли ми його розбираємо, коли ми його крошимо і переробляємо. Більше того, з того, що ми вивчали, можливо, це дослідження воно не так чітко було описано, але азбест в маленькому місті, так, тобто не в великій пропорції, він при правильному закритому процесі рециклінгу, він в новій продукції теж не становить небезпеки. Тобто найбільше питання – це є захист працівників, які розбирають будинок, які потім працюють з рециклятом. Тут у нас найбільші ризики. І, власне, перший найважливіший момент – це, власне, фіксувати, що було за руйнування, чи фактично є в нас там покриття чи трубопроводи з містом азбесту, щоб розуміти, як себе вести на цьому об'єкті і куди, власне, відвозити ці матеріали. Давайте, це власне все, можливо, Дмитро хоче продовжити, і давай вертаємося до нашої презентації. Поїхали далі. Можна наступний слайд, будь ласка. Так, ага. Олена, я просто спостерігаю, що в чаті багато питань і коментарів. Тема зацікавила. Думаю, точно треба поділитися дослідженнями і записами по чеському дослідженню, бо там деякі питання піднімали. Колеги, про що зараз цей слайд?
Україна рано чи пізно, хай краще рано, вступить в Європейський Союз. І до чого це призведе? Нам доведеться імплементувати положення низки директив і регламентів, і швидше за все тоді з'являться рециклінгові станції. Цього не уникнути, питання тільки в тому, кому ці рециклінгові станції будуть належати. Чи це будуть комунальні підприємства, чи це буде приватний бізнес, чи це буде мікс. Але для того, щоб побудувати систему рециклінгових станцій, щоб цей бізнес був англійською мовою sustainable і стійким, потрібен буде приватний капітал. Коли бізнес починає заходити в якийсь новий проект, він це починає в бізнес-плану. Якщо ви візьмете будь-які, я бачу тут викладачі, їх багато. Якщо ви знаєте, берете будь-який підхід до написання бізнес-плану, там другий чи третім слайдом, чи третьою сторінкою буде оцінка ринку. Якщо ринок сильно переоцінений, є ризик банкрутства. Якщо ринок недооцінений, вам доведеться докуповувати обладнання і заплатити ще дуже багато грошей, або ви не розмістите свою логістику не найоптимальнішим чином, а це знов-таки витрати. На основі таких оцінок ринку будуються в подальшому бізнес-кейси. Оцінюється інвестиції, робиться інвестиційний план, робиться фінансовий план. Так от, переважна більшість бізнесів, вони роблять ці оцінки на основі статистики. Або своїх оцінок замовляють дослідження, але починають, як правило, із статистики. Ну, принаймні, це мій досвід, бо я з таким бізнесом вже працюю тільки 14 років. Що ми маємо статистикою в Україні? 2021 рік, рік перед початком Великої війни. 836 тисяч тонн мінеральних відходів будівництва і знесення в Україні фіксує Держстат. Оцінка Світового банку по Україні той самий рік, 2021, хоча 2021 37,5 мільйонів тонн. Уже суттєва різниця. Нацплан з управління відходами до 2033 року, він згадує наявність відходів будівництва і знесення, називає, що це 7,3 мільйона тонн відходів, але не ясно, що це за відходи. І не ясно, за який це рік. Тобто відходи, ми або якщо беремо національний перелік відходів, ми беремо код 17, чи це він, чи це не він, хто його знає, чи там мінеральні відходи входять, чи там і земля, не ясно. А за нашими оцінками, в 2024 рік для того обсягу з даних квадратних метрів експлуатації будівель в Україні відходів будівництва і знесення має бути від 42 до 56 мільйонів тонн. Це включно із цеглою, включно із землею і камінням. Мінеральних відходів, якщо ми говоримо, це 15 мільйонів тонн. Але кому буде довіряти бізнес? От велике питання. Бажано все ж таки державній статистиці, але в нас її толкової немає. Не тому, що Держстат працює погано, швидше все тому, що господарські суб'єкти не заповнюють цю статистику правильно. Через низку різних причин, про які я тут говорити не хочу. Але суть. Бізнес буде будувати систему рециклінгових станцій в Україні. Йому треба розуміти регіональні потужності. Скільки утворюється цих відходів будівництва знесення по областям, в ідеалі взагалі по громадам, для того, щоб розмістити свою логістику. Зараз це зробити дуже складно. Тому в мене, судячи з такого з мого суб'єктивного досвіду, бізнес не буде сюди заходити, якщо він не розуміє цифр. Тому і статистикою порядок треба буде навести точно. Там теж є низка підходів, як це можна зробити, але зараз уже про них говорити не будемо. Давай далі. Олен, доповни щось? Поки будемо продовжувати. Так. Поїхали далі. Якщо порівнювати Україну, Європейський Союз, яка в нас проблематика? Європейський Союз у 2022 році відновив в середньому 91%, це середнє по ЄС 27, 91% мінеральних відходів будівництва і знесення було відновлено від 100% утворених мінеральних відходів. В Україні ця цифра 10%. Питання не в тому, що питання в тому, що вона мала, але знов-таки навіть довіряти цій цифрі ми зараз не можемо, тому що проблема із статистикою. Просто кричаща. Другий момент.
ви бачите справа зверху дві цифри. От 41% від усіх відходів в Європі в 2022 році від утворених відходів це відходи будівництва знесення. Якщо дивитись на Україну, це 0,25%. Це ще одне підтвердження того, що статистикою щось не так. Так, може бути менше, ніж 41%, але ж не 0,25%. Причини відставання від ЄС. По-перше, по цифрам. Ми не можемо вірити цифрам, тому у нас це такий туман в оцінці цього ринку, але очевидно, що ці відсотки точно менше, ніж 91% по відновленню і менше, ніж 41% по утворенню від усіх відходів. Перший момент. Чому таке відбувається? Відсутність вимог роздільного збирання відходів будівництва і знесення за фракціями. От стаття 13 Закону України про управління відходами, вона ніби говорить, що суб'єкти господарювання зобов'язані займатися роздільним збиранням відходів. Але цей закон, він є більше рамковий. Під нього не підведена база підзаконних актів. Другий момент. Навіть в цьому законі не сказано, які саме фракції мають збиратися роздільно. Справа в тому, що є в законодавстві Чехії і Німеччині ці фракції названі. І там, звичайно ж, ті фракції, в яких в Україні твориться найбільше. А це цегла і бетон, в першу чергу. Другий момент. Захоронення найдешевший спосіб для утворювача. Екологічний податок у нас просто копійчаний. Щось 5,5 гривень просто мізер порівняно із Чехією. І питання навіть в тому, що на який це екологічний податок, питання в тому, що у нас можна вивести ці відходи будівництва знесення банально в посадку. І штрафи, там теж адміністративний кодекс, ці штрафи вони будуть просто смішними мізерними. З Німеччиною навіть нема про що порівняти. Отже, в нас система батога, вона банально не працює. Дешевше закон порушити і нічого не робити. Але загалом навіть на рівні закону запустити ринок рециклятів стосовно відходів будівництва і знесення законодавчо закон зараз не дозволяє. Банально чому? Тому що цих відходів нема списку оголошення припинення статусу відходів. От банально, ти що зараз не роби, а законодавство скаже, ні, це не рециклят, це відход. Тому що він не проходить через норму закону. Низький податок вже згадали, і нема будівельних стандартів для рециклятів. Так, банально бізнес в Україні, він боїться з ними працювати. Тому що ти візьмеш цей рециклят у будівельну продукцію, а потім, не дай Бог, там в тебе стіна обвалиться чи дах впаде комусь на голову. Це купа проблем. Тому бізнес це заходити поки що боїться. Хоча я би хотіла тут зупинитися, відповідно, власне, до досліджень, вивчення, які ми проводили, європейські стандарти для того самого бетону і так далі, вже в собі містять можливість використання певного проценту вторинної сировини при виробництві нової будівельної продукції. Тобто, фактично, якщо зараз побороти в собі страх і пройти сертифікацію продукції, тобто перевірити, що воно все в порядку, вже не потрібно додаткового законодавства, можна було б використовувати вторсировину. Тому те, що ми фактично обговорювали і всередині неодноразово і в експертному середовищі, для спокою ринку необхідно було б створити певний стандарт по саме вторсировині, але будівельних окремих стандартів для певних виробництва певних конструкцій окремо не потрібно. Лише у випадку, якщо ми хочемо використати більший процент вторсировини, як це роблять чехи, які зробили всупереч європейському стандарту свій національний стандарт, який дозволяє при певних умовах використовувати 90% заповнюючи з вторинної сировини. І вони, власне, це зараз захищають. Зараз, по-моєму, 70-90 вони якраз, коли ми були минулого року в вересні, а в них в стані захисту, тобто розробки, цей стандарт, але весь бізнес і наукове середовище Чехії прям переконано, що вони його скоро приймуть і будуть працювати по цьому стандарту. Олена, тут я хотів би ще додати, що в Україні немає національних стандартів. В
Чехії, як ти сказала, ці стандарти розробляються, але загалом законодавство ЄС і ІЕНи європейські, вони дозволяють використовувати вторинні заповнювачі в виготовленні будівельної сировини уже. І навіть ці ІЕНи, вони фактично імплементовані в Україні. Мгм. Да. От уже наша колега згадала, що є рамка ЄН 206. Так. Мгм. Можемо далі йти? Давайте далі. Колеги, це в принципі те, що я сказав, це наглядна статистика, яка показує, який відсоток що ви бачите на цьому графіку. Це відсотки по країнам Європейського Союзу, ЄС-27 і Україна. Дані за 2022-2024 рік в чисельнику. Що значить ці цифри? Це в чисельнику це відсоток відновлених, це рецикльовані заповнювачі. Це відходи будівництва і знесення, які рециклювали, а в знаменнику це відходи будівництва і знесення. Ну і бачите, що в Україні це 10%, а на Мальті це вже майже до 100% дійшли. В середній по Європейському Союзу 91%, і тут десь є Німеччина була, яку ми згадали. Німеччина, ну в цьому році, да, це було 93%. Тобто ці 10%, ну, це майже ні про що. А наші сусіди найближчі, давайте подивимося, хто тут є. Польща 84%. Ну, це я вважаю, що, мабуть, і ми до Польщі будемо наближатися, коли Власне, вступимо в ЄС. Да. вільні стверджувати, що у нас певна є проблема з статистикою, тому що країни, в які набагато менші по площі і по кількості відповідно забудови по населенню, мають статистичні дані в рази більші. Тобто це не просто там, що в нас не розвивається економіка, не відбувається будівництво і там ще щось, що в нас економічно ситуація складніша. А тут явна проблема з тим, що дуже великий розрив в кількості відходів. Да, і, до речі, в європейських кластерах для вступу в ЄС там є частина по статистиці. Треба буде її почитати, бо мені здається, що нам там доведеться щось робити. Поїхали далі. Власне, частково у нас закон про управління відходами і відповідні підзаконні акти вже привели у певну відповідність законодавства України до Європейського Союзу. У нас прийнята класифікація управління відходами відповідно до європейського List of Waste. Єдине, що знову ж таки зупинюся, що мене особисто як експерта дуже насторожує наявність у нас нової групи, яка відсутня в європейському List of Waste відходи від руйнувань. Розумію необхідність окремо виводити окрему постанову, яка би елементи управління організовувала, відповідальних і так далі, тому що це незвичайні відходи будівництва і знесення. Але якщо передивитися повністю список цієї групи відходів від руйнувань, ми побачимо, що це відходи, які дублюються, якщо не тільки з відходами від будівництва і знесення, то також з іншими категоріями відходів, які у нас утворюються окремо. І питання, що крім джерела походження відходів, в нас ще є відходи за своєю властивістю, які мають певні вимоги і способи управління. Тому надіємося, що дуже нарешті ця проблема скоро, дай Боже, перестане бути для нас актуальна, і ми зможемо привести у відповідність наш класифікатор, щоб не було у нас дублювань. У нас в національному плані управління відходами передбачений показник 70% матеріального відновлення відходів, які не є небезпечними відходів будівництва і знесення, але, власне, на цьому все. Тобто ми закріпили показник
Щоправда, нещодавно була прийнята колегами з Мінрозвитку, тепер Мінрегіону назад, постанова по порядок виконання цільових показників, які визначають формулу, по яких обліковується. Тобто це теж часткова імплементація європейських підходів і стандартів, які згадуються в нас в Україні по обліку, але інших шляхів формування і виконання досягнення цих 70% показників, крім того, що так треба, в нас фактично цих умов наразі не передбачено. У нас є 2 цифрові платформи. Надіємося, що екосистема дуже скоро почне функціонувати наповну, тобто де би ми могли відстежувати утворення і переробку повного циклу відходів, включно відходів будівництва і знесення. Паралельно у нас, як пані Олена Шуляк згадувала, є будівельна платформа. І, власне, якщо ми говоримо про розвиток ринку рециклінгу, було би також добре, якби ці платформи обмінювалися між собою даними, і фактично ми бачили, як з відходів у нас продукція потрапляє на ринок будівельної продукції. І, власне, основа реформи – це наш закон про управління відходами, який в собі увібрав основні принципи директиви 98-ї, яка, власне, стосується дуже багато принципів і зобов'язання випливають з загальних принципів управління відходами. Це і відповідальність утворювача відходів за повний цикл управління відходами, які утворюються, власне, принципи ієрархії управління відходами, і забруднювач платить, і є окремі блоки в нас по відходах від будівництва і знесення стосовно вимог до їхнього роздільного збирання, але згадки про це більше в декларативному загальному плані, без деталізації і, скажімо, опису способів досягнення таких цілей. У нас передбачені відповідно 3 рівні планування: це національний план, регіональний і місцевий план управління відходами, де би мали бути своєю частинкою бути побачені відходи від будівництва і знесення, скільки таких об'єктів потрібно в певному регіоні. Для цього і фактично міг би бути проведений аналіз доступності первинних матеріалів на ринку, щоб зрозуміти, чи буде запит, і який буде запит на переробку і використання рециклятів. Тобто тут теж у нас є певний люфт до роботи і покращень, як ми вже згадували. І, власне, у нас прийнята постанова про кінець проголошення припинення статусу відходів, але у нас відсутні критерії припинення відходів, власне, по відходах від будівництва і знесення, про що ми неодноразово вже сьогодні згадували, і зараз будемо про це говорити в рекомендаціях. Давайте наступний слайд. Власне, на слайді ви бачите дуже скорочені, як в презентації, рекомендації. В зеленій книзі вона всюди є посиланням на, по-перше, на сайті опублікована, розіслана всім зареєстрованим учасникам. Скидала, я бачила, наша Анічка в чат також посилання на зелену книгу, тобто вже є в цьому чаті. Ми в своїх, скажімо, рекомендаціях попробували побудувати таку дорожню карту і розбили її по блоках, щоб було чітко зрозуміло, хто де за що буде відповідальний, а не в нас були знову перекидання м'яча, хто що мав зробити. Ми їх поділили на такі блоки: загальні, фінансово-економічні, суміжні галузь, тобто там, де є і будівельна, і екологічна відповідальність, і окремо, що роблять екологи, що роблять будівельники. Отже, з загальних, це перше, про що ми, власне, тільки що проговорили, це чітке розмежування повноважень. Тому що, повторюся, зараз, відповідно закону України про управління відходами, за формування політики управління відходами всієї, тобто по всіх видах відходів, відповідальне Міністерство зараз економіки, тобто колись було Міндовкілля, тобто той, хто формує політику в управління відходами.
І фактично відходи будівництва і знесення теж попадають під їхнє відомство. Але історично так склалося, що завжди Мінрегіон, потім Мінрозвитку, тепер знову Мінрегіон відповідали за відходи будівництва і знесення. Тому, власне, постанову запускали про відходи від руйнувань тодішнє міністерство. Зараз вони теж ведуть, вносять зміни і взяли на себе таку відповідальність, але чисто по закону України про управління відходами в них зараз дуже обмежені повноваження стосовно формування такої політики управління відходами, будівництва і знесення. Тому тут треба чітко, можливо, навіть переглянути в законі про управління відходами певні повноваження, які в кого є, хто буде за що відповідати, щоб ми чітко, скажімо, поставили крапки над «і», де хто, що, який орган має розробляти. Знову ж таки, це те, що ми неодноразово бачимо зараз і в чаті, і в наших розмовах з ринком. Це підняття певної обізнаності стейкхолдерів щодо можливостей роботи з рециклінговими матеріалами, про безпечність роботи з такими матеріалами і взагалі можливість. Власне, тут це стимулювання на всіх рівнях підтримки всіх проєктів, які пробують пілотувати виробництво нової будівельної продукції, використання матеріалів включно в дорожньому покритті, те, що роблять чехи, для нас це теж може бути варіант. І, власне, це робота власне, по різних регламентах і переробки, тому що в нас зараз здебільшого в країні присутнє обладнання для сухої переробки, але також більш розвинуті країни, де високі рівні переробки будівельних матеріалів, практикують так званий мокрий спосіб переробки відходів, який дозволяє фактично отримати більш чистіший і якісніший матеріал для вторсировини. Це ж, знову таки, пілотні проекти, це я вже проговорила. І, власне, оцей останній пункт ми включили. Закликаємо, кому цікаво, об'єднуватися, тому що дуже цікавий факт ми дізналися у Чехії. У Чехії утворився ринок відходів будівництва і знесення з створення певної асоціації зацікавлених сторін, які фактично захищали себе, які адвокували створення відповідних умов і законодавства на чеському ринку для появи переробки в переробній галузі в країні і відповідних умов по і забороні захороненню рециклінгових матеріалів, тобто фактично виконання європейського законодавства, але коли у тебе є, скажімо, середовище, яке прагне чогось досягнути і адвокувати певні зміни, відповідно, в нас швидше відбуваються зміни і в законодавстві, і в процесах, а не коли цей сектор нікому не цікавий і поодинокі люди цікавляться, як його створити. Другий великий і надважливий блок – ми його винесли навіть вище всіх будівельних, екологічних там змін в законодавство, це фінансово-економічний. Тому що якщо ми не створимо економічні умови і, скажімо, можливості для роботи такого і рециклінгового бізнесу, і використання вторсировини в будівельних матеріалах, навряд чи цей ринок зможе бути широко представлений і фактично існувати, крім, скажімо, батога екологічного законодавства, що ми повинні не захоронювати відходи, а щось з ними робити. Це дуже мало де в країнах працює, і, власне, ми теж вважаємо, що це не повинен бути лише наш шлях. Тобто нам в першу чергу, я почну з другого пункту, бо, на мою думку, він важливіший навіть, ніж перший, це підняття екологічного податку. Пані Олена Калашник анонсувала, що вже на публічному обговоренні зміни довгоочікувані зміни в податковий кодекс, тому що нас
Кодекс податковий в сфері управління відходами не мінявся дуже давно. У нас досі 4 класи відходів по податкуванню, і фактично ставки взагалі нерелевантні відповідно до європейських досліджень. Чому це дуже важливо? Чим вищий податок на захоронення відходів, в незалежності від відходів будівництва і знесення чи побутових, тим вищий процент їх переробки. Тобто є пряма кореляція між величиною податку. І це, знаєте, якщо простими словами, дуже просто пояснюється. Якщо в твою рідну землю відходи захоронити буде дуже дорого, тобі буде дешевше його десь, як роблять британці і інші європейські країни, загрузити в кораблі і вивезти в іншу країну, тільки щоб не захоронювати на своїй землі. Тому що є певний обмежений твій ресурс, є певна цінність родючості землі, яку ти забруднюєш відходами, і відповідно цей стимул фактично заставляє або переробляти, або кудись вивозити в інші країни, які не мають цього екологічного законодавства, що не є добре, насправді. Не подумайте, що я підтримую. Але це така практика, скажімо, багатьох країн. І, власне, в нас повинен бути певне розуміння фінансової підтримки потужностей по обробленню. Це можуть бути і спеціальні програми кредитування для переробників, і, власне, чого я особисто є прихильник, це можуть бути певні програми, наприклад, по відновленню, по фінансуванню за підтримки наших міжнародних партнерів, для яких виконання таких протоколів є звичним і обов'язковим навіть вже в сучасних проєктах. І, наприклад, якщо ми запропонуємо як держава, наприклад, що у нас преференцію, кількість там балів на тендері на підряд будівництва, наприклад, при відновленні нових будинків буде вигравати той, хто запропонує можливість там певного проценту використання вторсировини в безпечних конструкціях, де це можливо використовувати. Фактично ми таким чином почнемо створювати цей ринок вторсировини, ми покажемо, де його можна використовувати, де його місце і хто його буде далі в практиці застосовувати. І так по чуть-чуть він почне розвиватися і створюватися. Я категорично проти методу пряника заставити всіх досягати певного проценту використання вторсировини. Ми цю ідею навіть колись в першій редакції про відходи від руйнувань вписували з колегами в проект постанови. Але без створення можливості, без наявності такої, по-перше, сировини, тому що перша задача, ми не можемо зібрати ці відходи, тобто вони десь тіньовий ринок, вони десь везуться в посадки, ми не бачимо їх на прийомі на площадках, де їх можна зберігати. Тобто ми повинні в першу чергу побачити об'єм цих відходів. Ми, по-друге, повинні зрозуміти, скільки з цих відходів, яка там морфологія, скільки ми можемо перетворити на який рециклінг і якої якості, тобто де його використовувати, і вже тоді розуміти, чи можемо запроваджувати на рівні країни обов'язковість використання якогось там рециклінгового матеріалу при будь-якому будівництві, в якому процентному співвідношенні і так далі. Тобто для початку треба створити фактично ринок вторинної сировини, а вже тоді переходити до кнутів. І фактично у нас блок будівельно-екологічний. Дмитро, якщо я щось не врахувала, доповнюю. Будівельно-екологічні – це є фактично те, що ми вже згадували, інтеграція двох інформаційних систем, екосистеми і будівельної платформи, інтеграція, обмін між ними даними, що ми бачили, простежуваність матеріалів. Тобто в нас, наприклад, в будівельників ми заходимо на будівельну площадку, ми декларуємо план управління відходами, що ми почали працювати, в нас прогнозується утворення певних відходів, потім по факту воно утворюється, потрапляє
потрапляє до екологів, їде на рециклінгову станцію, прослідковується по рециклінгу. Після кінця статусу відходів, коли вони перетворюються, якщо вони перетворюються в рециклят, вони назад потрапляють в базу до будівельників як можливість використання вторинної сировини, тобто будівельного рецикляту для нової будівельної продукції. Друге, важливе дуже невеликі коригування внести в наш закон України про управління відходами. Пан Олег Бондаренко мав сьогодні підключитися, але, на жаль, паралельна нарада. Можливо, ще до кінця він підключиться. Якщо ні, то ми йому також передали ці рекомендації. Про що йде мова? Зараз у нас згадується вже визначення про відходи від будівництва і знесення. У нас є дуже загальні вимоги стосовно обов'язку їхнього сортування. Є повноваження для розробки відповідно до повноваження розробки досягнення показника переробки, що, власне, Мінрозвитку вже презентували, ми на попередніх слайдах вже згадували цей порядок. І на цьому, здається, повноваження в нас обмежується, але щоб нам імплементувати, наприклад, за аналогом чеського законодавства, фактично всі деталі, всі вимоги по селективному демонтажу, по аудиту, по планах управління відходами будівництва і знесення на будівельних мінмайданчиках і так далі, нам необхідно всього-навсього в законі передбачити одну невеличку правку, надати повноваження Мінекономіки чи Мінрегіону фактично формувати політику і, власне, розробити постанову, окрему постанову по управлінню відходами будівництва і знесення. Невеличка правка в закон. І, власне, те, що частково вже теж озвучила, те, що на грані співпадіння, це пооб'єктний план управління відходами будівництва і знесення. Тобто, якщо у нас є регіональні плани, місцеві плани управління відходами і так далі, перед кожним будівництвом ми повинні також розробляти план управління відходами будівництва і знесення, щоб розуміти, який потік відходів у нас буде, куди ми їх будемо відправляти, що ми можемо відсортувати, відібрати з метою використання потім як чи повторного використання, чи рециклінгового матеріалу. Тобто елемент планування, він насправді нам допомагає потім використати це як вторинну сировину. Для європейських проєктів, які фінансуються, наприклад, за кошти ЄБРР, Світового банку і так далі, це є вже звична практика, це є обов'язок відповідно до їхніх екологічних стандартів і вимог банків фактично дотримуватись цих вимог. І тому, власне, в нас дуже багато зараз фінансування від європейських донорів, складності, якщо ми в таких проєктах вже це робимо і дотримуємося, поширити це на всю країну, напевно, не мало бути б дуже складною задачею. Будь ласка, далі. Якщо Дмитро, може, щось хоче доповнити по цих блоках. Ні. Давай я екологічніше почну, а ти мене потім підтримаєш. Програма запобігання утворення відходами будівництва і знесення. У нас є програма запобігання утворення відходами, є там розписані певні заходи більше по побутових відходах. Вважаємо за необхідне, що у нас так само на цьому першому етапі повинні появитися певні заходи по відходах від будівництва і знесення, тобто внесення змін в постанову про запобігання утворенню відходів. Я тут додам, це доведеться робити за європейським законодавством. Тут навіть без варіантів, коли вступимо в ЄС, все от, виходу не буде. Угу. Однозначно. Тобто це такі прогалини, які нам треба, на наш погляд, врегулювати ще для того, щоб в нас відповідало наше законодавство європейське, повністю імплементація законодавства була. Знову ж таки, наше улюбиме, ми починали з цього і будемо продовжувати, цей облік відходів. Якщо ми не можемо порахувати, скільки в нас проблема, яка її величина, скільки воно буде коштувати, значить ми її не можемо вирішити.
це налагодження обліку утворення відходів, створення відповідно прийняття методологій, щоб ми уніфіковано одинаково підходили до цього обліку і розуміли, що ми рахуємо, а що ми ні, і які категорії. І фактично ми презентували були методологію обліку відходів від руйнувань, яка пропонувала інструменти для не фактичного обліку, а прогнозованого обліку, тобто до утворення чи після утворення відходів до зважування, оцінити об'єм потенційного утворення відходів, бо не завжди у нас, на жаль, обладнані місця прийому таких відходів вагами, і не завжди є можливість виміряти фактичну вагу і кількість цих відходів, тому, власне, був такий нормований підхід по оцінці. Якщо би комусь треба було, ми створили онлайн-калькулятор, і на сайті Ukraine Support Team можна ним досі користуватися. Але я дуже надіюся, може зараз анонсую, в нас є певні вже за ці роки роботи по цій сфері певні теж зміни бачень і підходів, і ми плануємо дещо переглянути запропонованим нами методологію і, надіюся, покращити її і зручності для використання, і по експертній частині. Так, далі у нас. Національний план управління відходами у нас містить, як Дмитро згадував, у нас міститься фактично згадка про обов'язковість досягнення показника 70%, але у нас, на жаль, нема плану, як ми будемо цього показника досягати. Тому пропонуємо, власне, вносити зміни в національний план і визначати, яка буде в країні, як ми бачимо, організація цієї інфраструктури, скільки нам необхідно таких потужностей і яке бачення взагалі по розвитку інфраструктури управління відходами будівництва і знесення, і, власне, досягнення цього показника. Дмитро, хочеш продовжити? Так, я тут додам, що тут питання, по-перше, в самому відсотку, щоб його розтягнути в часі, дати якісь опорні точки, а не там на фінальний 2033, от, будь ласка, досягніть. Тут питання в тому, що таке, що це матеріальне відновлення. Справа в тому, що саме відновлення – це термін дуже широкий. Який там має бути відсоток рециклінгу, який повторного використання, які зворотнього заповнення. Невідомо. Бажано, звичайно, щоб це все були рецикляти, і в нас не виявилося так, що 70% є, але там 69 пунктів – це зворотнє заповнення або щось інше. Щоб це все-таки був рециклінг. Олена, мені далі йти? Давай будеш доповнювати будівельні. Давай. Угу. Далі у нас регіональне планування, вже багато сьогодні про це говорили. Вважаємо, що у нас має бути обов'язковим передбачені в вимогах до розробки регіональних планів, окремо аналіз потоків будівельних відходів, які можуть створюватись на території, і їхній потенціал до відновлення, відповідно, планування цільової певної мережі, об'єктів переробки, оброблення таких категорій відходів. Що у нас далі? Статус припинення, так, тут у нас помиличка в презентації, кінець статусу відходів, фактично. Це ми вже проговорювали, це внесення зміну визначення окремих критеріїв для припинення статусу відходів для категорій, які можуть бути використані як вторсировина. З переліку це бетон, цегла, які там ще в переліку, Дмитро, пам'ятаєш? Асфальт. Асфальту багато було, да. Дерево там сидить. Каміння, Мгм. і фактично це ті матеріали, для яких є вже європейські, скажімо, немає єдиного критерію припинення відходів на загальноєвропейському рівні, але є національні критерії, які вже в багатьох країнах
повводили, і, власне, таким чином працюють. Ми, до речі, коли були в Чехії, задавали питання міністерству їхньому, чи вони керувалися, чи є, можливо, ми десь не знайшли європейські настанови по кінцю припинення статусу відходів для відходів будівництва і знесення, на що вони також розказували, що зараз йдуть певні робочі групи, і теж вони очікують, що на загальноєвропейському рівні появляться єдині критерії по припиненню статусу відходів для таких категорій, але зараз вони користуються національними нормами. Так. Перекласифікація у нас далі йде відходів від руйнувань, те, що я на початку розказувала. Тобто, якщо ми хочемо відходи від руйнувань перетворити в наш ресурс, ми повинні їх так само обліковувати, як відходи від будівництва і знесення. Якщо бетон чи цегла не забруднені небезпечними матеріалами, немає сенсу вважати це відходами від руйнувань і паралельно обліковувати ту саму цеглу, той самий бетон, як відходи від будівництва і знесення. Різниця, знову ж таки, щоб правильно зрозуміли, не можна їх повністю зливати в одну категорію і поводити з відходами від руйнування так само, як з відходами від будівництва і знесення, тому що у нас різна причина утворення цих відходів, Б, у нас різний порядок управління цими відходами до моменту того, поки ми їх не привезли на рециклінгову станцію. Тобто передбачення, тут я бачу в чаті, люди правильно зазначають тимчасові місця зберігання відходів, які працюють на час запровадження воєнного стану, куди можна накопичувати. Але знову ж таки, якщо у вас вже відходи потрапляють на рециклінг і вони вже переробляються, то, напевно, по властивостях вони нічим не відрізняються від відходів від будівництва і знесення і повинні відповідно обліковуватися. Олено, я тут один момент додам, що тут йдеться не про всі відходи від руйнувань, а саме про ті відходи від руйнувань, які дуже наближені за фізико-хімічними характеристиками до відходів будівництва і знесення. Тому що відходи від руйнувань категорія широка, там і снаряди є. Снаряди використовувати не будемо. Так, далі у нас критерії статусу побічного продукту. Є в нас по законодавству визначення побічного продукту. Власне, в процесі роботи з будівництва в нас багато виникає побічного продукту, і тут чітко розмежувати, що ми будемо вважати відходом, а що буде побічним продуктом. Тому, власне, треба на мінеральні фракції передбачити такі відповідні критерії в постанові. А це моє любиме і цікаве. Ми ще з тим стикнулися, коли ми працювали з небезпечними відходами, що є в нас практика і певні технології до роботи з певними відходами мобільних установок, але, на превеликий жаль, сучасне законодавство по видачі дозволу на управління відходами не передбачає можливості зміни адреси розташування об'єкта. Тобто в тебе видається дозвіл, чи якщо небезпечні відходи, ліцензія під конкретне фактичне місце розміщення установки. В відходах від будівництва і знесення, з того, що ми бачили і вивчали, є мікс роботи з відходами, тобто є можливості, коли ти привозиш на станцію, там переробляєш, а є певні категорії, певні умови, коли в тебе є мобільні установки, дробилки, які приїжджають на місце реконструкції, там фактично подрібнюють матеріали, переробляють і далі вже на подальше до оброблення чи взагалі для використання вторсировини використовуються. Наприклад, ті ж самі чехи при реконструкції там автомагістралей, вони кажуть, що вони заганяють прямо мобільні установки на місце проведення робіт, переробляють там на місці матеріали і зразу їх використовують в нове дорожнє покриття.
Тому тут теж важливо продумати так, щоб в нас не було маніпуляцій, тому що я розумію, як ця норма в нас появилася, тому що в нас мігрували установки від одного суб'єкта господарювання в інакшого, і в всіх була одна установка на всіх. Треба подумати, як їх реєструвати, як їх бачити в системі, що це різні установки, і вони дійсно існують і працюють, а не фіктивно наявні на ринку. Але в будь-якому випадку мобільність для відходів будівництва і знесення є критично важливою. Так, далі у нас так, що це у нас, Діма, нагадує? Так, озвучили. Ага, це, власне, спеціальне регулювання управління відходами будівництва і знесення. Ми частково це вже згадували в попередньому розділі загальному, де ми говорили, що в Закон України про управління відходами необхідно внести можливість розробки спеціального порядку управління відходами будівництва і знесення нашими органами формування політики. І, власне, ми пропонуємо, що має бути окремо затверджена постанова, яка буде визначати обов'язкові фракції для роздільного збору: бетон, цегла, кераміка, деревина, скло, метал, пластик, гіпс, ізоляційні матеріали, бітумні суміші, ґрунт та каміння. І окремо фактично небезпечні фракції, про які ми теж розмовляли. Включно туди ж можна прописувати і умови проведення селективного демонтажу, аудиту, і фактично більшість умов, які в нас визначаються протоколом європейським управління відходами будівництва і знесення, можна було б описати і передбачити в такому окремому порядку. Доповнювати норми в Закону України про управління відходами прямо в текст закону я категорично, наприклад, проти, тому що у нас закон міняється вкрай рідко, дуже складні процедури зміни законів, а коли у нас формується ринок, коли у нас міняється законодавство і навіть на європейському рівні, це не є обов'язкові норми, які закріплені в директиві чи в інших обов'язкових нормах до виконання, ми маємо мати певну гнучкість, реагувати на ринок і вносити зміни відповідно до того, як буде вдосконалюватися європейське законодавство, чи відповідно до того, що у нас буде відбуватися в Україні з ринком. Це наше любиме. Власне, це вимога і директиви про захоронення, і, власне, чехи вже очікують захоронення фракцій, які можуть бути перероблені, бетон, цегла і так далі, на полігонах. Тобто, якщо зараз ти можеш приїхати і захоронити, це дорого, просто це коштує грошей, то з, по-моєму, 30-го року в них вступає в дію повна заборона захоронення таких матеріалів. Для ринку стимулювання використання вторсировини це прям надважлива річ заборони певних матеріалів, які можуть бути використані як вторсировина, щоб їх переробляли, а не захоронювали у землю. Знову ж таки, щоб це все виконувалося і всі дотримувалися, це є внесення змін в кримінальні адміністративні кодекси по підвищення контролю і за дотриманням законодавства, і відповідно відповідальності за не його виконання. Це є синергія роботи екоінспекції, це синергія роботи правоохоронних органів, тому що, знаєте, в нас багато є критики на прийняття нового закону, але ще важливо зрозуміти, які би добре ми закон не написали, якщо в країні не дотримуються букви закону і не працюють правоохоронні органи там, де повинні викриватися злочини і порушення чинного законодавства, то, відповідно, формувати ринок з змінами в законодавство достатньо складно. І, власне, регіональні логістичні хаби – це така, скажімо, наша ідея, бачення, що фактично в якихось регіонах рециклювана сировина може бути більш актуальна через брак первинної сировини, через наявність, наприклад, представників бізнесу, які можуть це використовувати, а в інших регіонах буде менший попит. І тому ідея, власне, організовувати певні логістичні хаби, де би сировина
сировина вторинна могла би накопичуватися до оптимальних об'ємів для її транспортування і фактично транспортуватися в інші регіони в великих об'ємах для зменшення коштів на логістику і відповідно збільшення їхньої привабливості з економічному плані. Дмитро, підміни мене трошки. Так, Олено, я додам, що на таких логістичних хабах в ідеалі розмістити систему лабораторій, які будуть проводити фізико-хімічні аналізи рециклянової сировини і видавати паспорти якості. Це от в ідеалі, як воно мало виглядати. А будівельна частина, Олена, перед цим дивись, будівельна частина в нас залишається 13 хвилин. І ще є низка питань. Я можу зараз піти швидко і там деякі речі випустити? Чи як іти? Що порекомендуєш? Давай більш-менш, ми багато вже Більш... проговорили. Да, багато чого проговорило. Добре. Обов'язково я почну тоді будівельний блок, обов'язковий аудит перед знесенням. Що тут мається на увазі? Мається на увазі, що в Європейському Союзі, зокрема в Чехії, є професія акредитованого аудитора, який приходить на будівельний майданчик, інше на майданчик, де планується знесення, це ще не будівельний майданчик, і він складає перелік матеріалів, які є в цій будівлі. А дивиться на небезпечні матеріали, що там можна робити, що можна робити з селективним демонтажем. І результати оцього аудиту, вони лягають в основу дозволу на демонтаж. А також вони є такою основою самого плану управління на об'єкті, плану управління відходами на об'єкті. Це те, чого в нас нема. Тому у нас, зрештою, така і проблема і статистика, що є об'єкт, де відбувається знесення, демонтаж, де відбувається будівництво, але ніякої статистики він подавати не зобов'язаний. Якщо він там щось намалює, йому за це нічого не буде. В Чехії цей номер не пройде, бо там буде незалежний аудит. Контроль сортування на майданчику – це ще один регуляторний захід. Він в Україні не практикується. У нас є ДІАМ, в ДІАМа нема повноваження дивитися, що взагалі відбувається на будівельному майданчику з точки зору управління відходами. Які тут можливі варіанти? Підхід дати ДІАМу такі повноваження, і відповідно його працівники мають пройти певні тренінги, щоб зрозуміти, як працює сфера екології на будівельному майданчику, що таке ці відходи взагалі. Або другий момент – це створення окремої незалежної особи, акредитованої, яка буде займатися отаким наглядом. Тобто вивести це з-під сфери підпорядкування саме ДІАМу. А далі верифікація правил. Так, санкції, фінансові гарантії. Санкції, фінансові гарантії. Що тут важливо? Є практика, на жаль, негативна в Європейському Союзі, коли якась компанія хоче побудувати щось на певному майданчику, вона вирішує спочатку там провести демонтаж. Окей, вона проводить демонтаж, припустимо, у будівлі, яка має дуже велику вагу і де є підозра на велику кількість небезпечних відходів, хай буде той самий азбест. В Європі траплялися такі прецеденти, коли компанія починає процедуру демонтажу, але її не закінчує. І оці об'єкти стоять в громаді, і всі на них дивляться, що з ними робити, невідомо. А який вихід із ситуації? Не давати дозвіл на демонтаж для таких об'єктів до того моменту, поки не буде внесений доволі вагомий по сумі депозит. Цей депозит має покрити, хай не на 100%, великою частиною, покрити ризик такої ситуації, коли компанія, припустимо, збанкрутувала, все, об'єкт наполовину розібраний, що з ним робити, нічого не відомо. От, будь ласка, гроші на рахунку залишились, ідемо, проводимо демонтаж. Пані Олена, Дмитро, а можна від Мінрозвитку невеликий коментар? Вибачте, мені незручно написати в чат. От з приводу тих регуляторних заходів, які стосуються все ж таки процедур будівництва, мені здається, ці регуляторні заходи, вони все ж таки можуть бути вирішені виключно на рівні закону, тому що ми ж знаємо, що таке регулювання, певних обов'язків, і процедур ринка. Підзаконка, має місце бути, але без законодавчих змін, мені здається, ми такі підходи навряд чи зможемо запровадити, в тому числі з повноваженнями ДІАМа або іншого якогось органу, який здійснює заходи нагляду або контролю. Я це зараз передивився ці пункти, і тут, Олена, поправ мене, але тут фактично все потребує законодавчого регулювання. Добре, на слух воно сприймається, ми ж уважно слухаємо, дякуємо вам за таку глибоку, гарну презентацію. Дякую, окей.
Так, уніфікована методологія обліку ВБЗ, про це говорили, стандарти ДСТУ для рециклятів. Що тут малося на увазі? Ідея полягає в тому, що для відновлення України, коли вже буде йти відновлення, то для певних типових проєктів відновлення інфраструктури, житлового будівництва доріг закласти в ДСТУ вимоги наявності певної частки рециклятів в такій будівельній продукції. Тобто зробити це ще на рівні планування, на рівні ДСТУ. А тут також дотичний до цього блок вміст рециклятів в нормах ДБН. Можна ще піти іншим способом підв'язати такі вимоги під державні закупівлі. Припустимо, держава, хай не обов'язково для відбудови, для своїх, для будь-чого, з чим вона заходить в фінансування публічних закупівель в будівництві, може вимагати від підрядника використання частки будівельних матеріалів з певним відсотком рециклятів. Цю вимогу можна вже встановлювати саме на етапі закупівель. Тобто, дивіться, зараз я описав два підходи. Перший – етап планування, там можна встановити частку цих рециклятів, і етап закупівлі. Можна зробити і так, або будь-який із цих підходів. Так, система паспортів реновації будівель. Це те, що в Україні ще не запроваджено, але ця вимога буде йти при вступі України в Європейський Союз. Закон про директива ЄС про енергоефективність, вона зобов'язує держави-члени створювати національні плани реновації. І плани реновації теж. А в чому тут існує проблематика? Дуже часто, відсоток не скажу, але практика часто, коли реновація часто дорожча, ніж знесення із подальшим будівництвом. Але коли ми робимо знесення з подальшим будівництвом, у нас створюється велика кількість відходів, і з ними треба щось робити. Тому в країнах Європейського Союзу створена система стимулів, виглядів грантів, пільгового фінансування. В Україні це може бути, ми пропонуємо зробити те саме. Можливо, це ще не популярна штука, можливо, знижена ставка ПДВ на роботи, пов'язані із реноваційними роботами. Можливий такий підхід. Так, зараз. Олена, дивись, мені здається, що більшість речей вже або були повторені, або я вже й озвучив. Якщо ні, наголоси, я тоді зараз про них розкажу. Ніби так зараз дивлюсь, все. Так, власне, багато що проговорювали в процесі. Пані Олено, стосовно вашого коментаря, то дійсно треба буде визначити, на якому рівні необхідно, що можна буде виписати в окремій постанові по відходах від будівництва і знесення, а де певні треба буде зміни і в закони для надання повноважень ДІАМу і іншим, скажімо, відповідальним органам, тобто це дійсно зміни в закон. Ми готові разом з вами попрацювати, бо ми все-таки більше трохи екологи, там я чітко розумію, де постанова, де закон. А по вашому законодавстві готові детальніше пропрацювати, куди краще запроваджувати ті чи інші ініціативи, чи на підзаконку, чи на закон, і можемо будівельний блок, власне, покращити в такому, з чіткими рекомендаціями, куди і що вносити, які зміни. Один момент забув сказати важливу річ – цифровий паспорт будівельної продукції. Те, що ми всередині команди часто говорили і тут забули. Цифровий паспорт будівельної продукції, він введений відповідно до регламенту ЄС від 2024 року. Там ще регулювання делегованих актів, що в Європейському Союзі очікується, але контроль за ринком рециклятів, коли ми запустимо в Україні, дай Боже, це буде скоро, він потребуватиме ухвалення отакого паспорта. Угу. Да, супер. Ну і ще що цікаво, можливо, буде вам актуально. Ми ж в Чехії зустрічалися з міністерством, їхнім аналогом нашого Мінрозвитку, Мінрегіоном. Вони між собою теж дуже чітко розділяють повноваження. Екологи займаються до кінця статусу відходів цими відходами, а фактично їхнє міністерство, наш, відповідно, Мінрозвитку, Мінрегіон, це вже робота з, як вони кажуть, circular economy, тобто вже з рециклятами, з переробленими матеріалами на ринку.
Ну що, будемо переходити до блоку запитань-відповідей, да, Дмитро? Чи ще Так, у хотів? нас є 3 хвилини, да, десь тому За увагу. Ну, встигнемо. насправді трошки більше часу, просто щоб вас не затримувати, якщо хтось кудись спішить. Я бачу руку пані Ірини Лагунової. Пані Ірино, будь ласка. Так. Колеги, вітаю. Дуже дякую за надзвичайно цікаву презентацію і дійсно роботу, яку ви зробили, вона колосальна і, на мій погляд, корисна, і її можна дійсно практично користуватися далі для впровадження і оновлення нашого законодавства в тому числі. У мене буквально пару ремарок, коли ми говорили про заходи, ви говорили про заходи, які необхідно здійснити. Мені здається, що тут треба також враховувати історію, пов'язану з життєвим циклом будівлі, як такої, да, і паспорт будівельної продукції, і взагалі використання рецикляту, і те, про що ви теж говорили, план поводження, управління фактично цими відходами від будівництва та знесення, це має взаємопов'язані речі, воно має якось враховуватися. Думаю, що, можливо, в подальшому треба працювати, навірно, над тим, що це має стати часткою проєктної документації, да, цей план управління і використання вже під час проєктування має вже якось продумуватися, як в подальшому будуть використовуватися ці матеріали, ці конструкції, як вони можуть використовуватися, як таке руководство к дійству. І тут ми якраз можемо цим забезпечити виконання тієї 7-ї вимоги, да, по повторному використанню матеріалів. І щодо контролю, не знаю, чи це мала бути функція діаму чи якогось окремого органу. Мене, мабуть, зараз інженери з технічного нагляду закидають палками, але якщо це буде частина проєктної документації, в тому числі цей план управління вже при розборці здання, коли селективне знесення, то це, можливо, могла би бути якась частинка їх функцій, в тому числі за цим наглядати. Якщо, знову ж таки, повторюсь, це буде частина проєктної документації. Дякую. Дякую, пані Ірино. Власне, по останньому питанню в рекомендаціях ми зазначали або діам, або інший акредитований технічний нагляд з поданням звітності в базу будівельну. Тобто тут питання можна, є певна гнучкість, це треба дивитися, вже аналізувати конкретно, в кого які повноваження, хто має яку спроможність потім забезпечувати такі речі. По планах управління відходами за аналогом, наприклад, відходів від видобувної галузі, яка має окрему директиву і повинна теж відповідно до євроінтеграційних процесів обов'язково запроваджена бути в Україні. Чекаємо. Ще раз, щоб Кабмін виніс закон, який в парламенті був, на жаль, провалений. Власне, в них передбачається теж окремий план управління видобувною галузю, коли ти заходиш в якусь розробку, до того, як ти почав розроблювати родовище, ти складаєш план, що ти прогнозуєш, в тебе там утвориться, що ти з тим будеш робити. Власне, в будівельників міг би бути аналогічний інструмент, як, власне, протокол передбачає, що ти перед тим, як проводити демонтаж чи будівельні роботи, ти плануєш, що у тебе там по відходах буде утворюватися, як ти будеш поводити з ним безпосередньо на майданчику будівництва чи демонтажу, і, власне, куди ти потім будеш їх передавати, навіть з можливістю вже розуміння конкретних контрагентів, на кого буде здійснена відповідна передача певних категорій відходів. Це можна було би запланувати в оцій якраз окремій постанові по управлінню відходами будівництва і знесення, обов'язковість там дотримання такого плану. Будь ласка, можливо, ще в когось є питання, коментарі? В чаті питання є. Чат, Будемо озвучувати. чат більшість пройшлись, нас тут ще Пройшлись, окей, все. Олександр Ігнатенко хотів, так? Чи просто мелькнуло?
Так, маю питання, не можу тут підняти руки, не бачу, де цей значок, тому якщо можна. Мене звати Панькевич Марта, я юрисконсульт Міжнародної благодійної організації «Екологія, право людина». Ми теж досліджуємо питання відходів руйнації, і бачу, що ви пропонуєте концепцію в якийсь період переводити відходи руйнації в відходи будівництва і знесення. Але, як на мене, тут є ризик того, що все ж таки такі відходи вони мають сенс мати окремий статус, зважаючи на те, що в нас буде відбуватися відновлення паралельно з війною чи післявоєнне відновлення, і відповідно буде і певне фінансування, і передбачені плани відновлення громад, і відповідно для того, аби мати, по-перше, об'єктивну статистику, для того, щоб не ховати відходи руйнації за відходами будівництва і знесення, для того, щоб показати масштаб війни, для того, щоб в майбутньому могти претендувати на відшкодування шкоди в певних відповідних розмірах. Я вважаю, що тут все ж таки треба дуже виважено до цього питання підходити, чи брати за критерії лише морфологію цих відходів, що вони дуже схожі за наповненням, чи тут, можливо, варто звернути увагу і на інші нюанси, які можуть бути пов'язані з необхідністю зберегти цей статус відходів руйнації, як відходи руйнації, а не переводити їх в відходи будівництва і знесення. Дякую. Дякую, пані Марто, за коментар. Я прокоментую. Я це вже багато разів повторяла під час зустрічі, але ще раз, щоб було чітко зрозуміло. Поки в тебе не підтверджена втрата, безпечність матеріалу, що він не є забруднений небезпечними речовинами і що це можна використовувати вже для переробки у подальший рециклінг, ми теж абсолютно підтримуємо, щоб категорія відходів від руйнувань існувала окремо і мала окреме регулювання. Бо, власне, про те, що ви говорите на компенсацію, що рано чи пізно ми розраховуємо на компенсацію за ці руйнування. Найдорожчі елементи фактичного управління відходами – це є демонтаж і їхня переробка. Тобто, фактично, якщо цей елемент фінансування до моменту, поки ми не змінимо, не переведемо їх у статус відходу від будівництва і знесення, він буде вже компенсований. Для чого я вважаю, що все-таки треба їх зводити до одного? Це єдина статистика. У нас, якщо потім буде посилення законодавства і контролю за будівлями, ми колись в одному з проєктів думали взяти фактично всі будівну документацію, будинки, які вже втратили термін своєї експлуатації, повинні бути знесені, тобто їх вже експлуатувати не можна, і оцінити таким чином кількість можливих оновлення, скажімо, житлового сектору і бази через необхідність зносу і перебудови певного житлового сектору. Так от, якщо ми почнемо рахувати і слідкувати за кількістю таких відходів, якщо у нас будуть утворюватися оці паспорти управління відходами, ми налагодимо ту всю ланку, у вас потім будуть розходитися дані. Тому що якщо війна продовжиться, а ми запровадимо вже підходи до нового будівництва, контролю за відходами, у нас будуть паспорта про об'єктів, ми будемо розуміти, які там матеріали і так далі, а потім ми їх замість відходів від будівництва і знесення будемо рахувати відходи від руйнувань просто як в залишок, у нас буде double counting, так званий. У нас буде подвійний облік таких відходів. Це буде погано для звітування і перед Європейським Союзом по виконанню зобов'язань по 70% переробки відходів і так далі. Тому що відходи від руйнувань за своїми властивостями все рівно є відходами, і ми не можемо їх допустити просто захоронення на землях України. Тому треба теж їм стимулювання і переробки, і щоб ми не боялися використовувати як вторсировину. Для цього, власне, лабораторії, перевірки безпечності і потім вперед управлятися як звичайним рециклінговим матеріалом. Дякую. Оксандр, ви включалися, чи це мені здавалося? Олена, це я включалась, хотіла додати ремарку, якщо це можливо. Які, пані Олена? Ні, з приводу розділення підходів щодо відходів від руйнувань, будівельних відходів. Можливо, такий підход має місце бути. Думаю, що нам треба більш уважно буде дослідити це питання,
Тому що все ж таки специфіка в відходах від руйнувань же яка буде? Там же в багатьох випадках ну, так сказати, об'єктивно неможливо буде зробити там якісне якесь сортування. Ну, в якихось випадках. Тобто тут може якісь нюанси регулювання все ж таки мають бути, тому погоджуємося, що треба виробити єдину нам спільну стратегію і зважено приймати якісь такі політичні державні рішення. Абсолютно погоджуюсь. Дякую дуже. Так, пані Софія, руку тримаю. Будь ласка. Так, добрий день. Дуже дякую за чудові напрацювання, чудову презентацію. Я представлюся. Мене звати Софія Шутяк. Я представляю тут інститут міста, який спільно з партнерами, 15 партнерами, ми реалізовуємо лайфівський проект D2R, який теж працює над пошуком циркулярних механізмів для управління відходами руйнування. І тут мені відгукнулася і позиція, про яку говорила пані Марта Панькевич. Буквально вчора ми говорили з судовим експертом, і він наголошував на тому, що для відходи, звичайно, ми будемо всі переробляти, але для того, щоб потім в судових процесах мати докази наявності тих відходів, об'ємів ресурсів, яких ми витрачали на демонтаж, на управління такими відходами, треба належним чином документувати такі роботи. І моя робота з громадами, і тут теж піднімалося питання, що немає доброї статистики. Можливо, це така, знаєте, ідея до всіх, тому що над цією темою працює багато, і якщо ми кожен на своєму місці почнемо це робити, можливо, щось зміниться. Я просто шукала інструменти, яким чином, наприклад, Львівську громаду зацікавити, все-таки робити краще цей облік, більше документувати для того, щоб мати, що потім пред'являти для стягнення збитків. І водночас в мене теж була така думка про те, що треба розділяти чітко відходи демонтажу від відходів руйнування, і, можливо, навіть ми, як тестову ідею, тестуємо внести зміни в постанову 1073 і змінити саме формулювання відходів руйнування. Бо на сьогодні це відходи руйнування, це те, що все утворюється в процесі прильоту, а також те, що в подальшому демонтується. І, наприклад, практика Львова показує, що дійсно те все, що потенційно по складу може бути як будівельні відходи, воно все в процесі реагування зразу вивозиться на ці спецмайданчики, щоб звільнити місце для техніки, для рятування людей. А потім, коли вже йде до демонтажування, то це вже проходить архітектурна, будівельна компанія з відповідним архітектурним проєктом, і вона це вже демонтує. Тому, як на мене, теж доречно було б чіткіше це розмежувати, бо тоді легше розрозуміти, хто за це несе тягар відповідальності, і фактичний, і юридичний, і фінансовий. Тому так, тут теж я схильна до цього, щоб ці моменти розділяти. Це такі дві ремарки, дві думки, якими хотіла поділитися, для того, щоб вони крутилися в спільному середовищі експертів. Ще раз дуже дякую за ваш звіт, дуже багато висновків перегукуються, і якщо вам цікаво, можемо поділитися зі своєї сторони досвідом Італії, бо мали в липні місяці візит до Італії, і нам детально партнери надали всі алгоритми, як ділилися досвідом, як воно працює, зокрема в Італії, з відходами після землетрусів. І дійсно європейських стандартів немає, є національні стандарти, і, наприклад, в них є цікава така практика, можливо, теж поділюся, бо вона цікава, на мій погляд. Це коли бізнес викуповує в держави старі кар'єри, тобто такі величезні ями в землі, і підприємство заробляє на тому, що воно, з однієї сторони, має компанію, яка займається демонтажем, і вона демонтує відходи, а частково вони купляють відходи в інших компаній, які займаються демонтажем, і ось тими інертними відходами будівництва, які, наприклад, неможливо використати там для підсипки доріг, ще в якихось місцях, вони просто заповнюють цей кар'єр, який вже використаний, і на останніх етапах вони більше завозять землі, ґрунту, і потім повертають цю земельну ділянку, змінюють її статус, тобто з промислової, яка була деградована, на сільськогосподарську. І таким чином вони
намагаються зробити ось такий циркулярний цикл. І окупність, звичайно, що тут треба мати час, бо вони розраховують такий інвестиційний проект на 10 років. Ми були на такому об'єкті. Цікаво так спостерігати, що наша промислова діяльність, але вони і бджіл мають, мед збирають, і оливкові сади висаджують. Тобто це теж така цікава ідея для наших бізнесменів, що, можливо, не тільки саме повторно в будівництво. Можливо, це ще теж як варіант, як можна використовувати, бо в нас теж буде дуже багато вирв, і Так, їх теж треба відновлювати. Ця практика є. Ми навіть в законі передбачали це на так зване зворотнє заповнення кар'єрів. Практика бізнес, якщо не чітко зрозуміло, найбільший полягає в тому, що вони беруть гейт-фі за захоронення, і фактично після того вони отримують земельну ділянку, яку можна продати після її рекультивації. Тобто вони фактично рекультивують ділянку, і основа, типу, якщо там якась гарна локація, бізнес продати цю земельну діляночку. Дякую вам дуже за досвід. Тут дуже буде цікаво, якщо у вас є оформлено, подивитися, як воно в Італії. Ми так само задавалися питанням і аналізували, і як воно поводження з відходами від стихійних лих, від воєнних чинників і окремо від відходів будівництва і знесення. І поки що, скажімо, якщо повертатися до відходів від руйнування, мікс рішення – це суміш кращих практик роботи з відходами від стихійних лих, особливо перші реакції, реагування, організація, так само наша методологія обліку відходів. До речі, в основі методологічному лежить японська методологія їхнього обліку відходів, прогнозування кількості відходів. Ось тому, але в практиці, власне, далі використання як вторсировини, те, що ми для себе відкрили, надіємося, переконаємо решту, особливо будівельного сектора, бо я пам'ятаю кожного разу, як ми приходимо десь, де є будівельники, особливо такі, скажімо, люди поважного віку, вибачте, якщо когось ображу, нас переконують, що це неможливо, що чисто з хімічної реакції в вторинної сировини не можуть бути використані. Але в той же час ми приїжджаємо в європейські країни і бачимо і стандарти, і фактично практику використання вторинних заповнювачів в будівництві звичайної будівельної продукції, навіть не якоїсь окремої особливої рециклінгової продукції. Ось тому Олена, дозволиш мені на правах реклами? Я не думав, що буде такий великий інтерес до відходів від руйнувань. Мені здається, що він десь навіть більше, ніж до відходів будівництва і знесення. Колеги, так уже сталося, що я з командою, десь там 17 людей було задіяно, рік займався проєктом по відходам від руйнувань. І там була частина пов'язана із... Там дослідження сторінок десь на 500 в сумі. Воно було профінансовано UNDP, було презентовано Мінрегіону. Колеги, коли що, зайдіть на сайт, подивіться, там принаймні коротка вижимка, але ті питання, що зараз я чую, вони там всі відповіді вже надані. І по собівартості, і по ціні, і по практикам, і що це в Італії є, та є ще в інших країнах. Оце вже перелопачено. Там рік сиділо, на це дивились. Пане Дмитро, але дуже би цінно було б побачити весь звіт, бо цей короткий звіт UNDP, він вичитаний, перечитаний. Там немає якраз того, що... Тому якщо є можливість поділитися повним звітом. треба звертатися до UNDP, До щоб... UNDP, мабуть, да, тому що власники вони... Дякую. Да, я скажу так, в тому звіті ви багато чого не побачили. Дуже багато чого. Там реально він не 400 сторінок. Понятно, що кількість не завжди якість, але там, скажу відверто, похвалюсь, там хороша якість. Бо він читаний, перечитаний навіть оті 400 сторінок. Бо цей звіт, який опублікований, то він, наприклад, я як представляю Львівського регіону, там є певні розбіжності в офіційних даних. Тобто вказана інша трошки цифра, ніж в нас є офіційна і реальна. Так, тому... Пані Софія, я вам можу і причини пояснити. Там багато чого цікавого виявилося, але це окреме дослідження, його проплачувала інша структура, тому якщо вони ним не діляться, значить і я мовчатиму, тут нічого не можу зробити.
Бо власники Зрозуміло. вони. Говорю, да, Дмитро? Добре, дякую. Хорошо, колеги, можливо, ще в когось якісь питання? Тоді, якщо питань немає, ми всім дякуємо. Дослідження опубліковано в нас на сайті. Запис буде збережений, публікований на сторіночці YouTube Ukraine Support Team. Я надіюся, що це не останнє наше дослідження. Ми далі будемо і допомагати державним органам втілювати політику в життя і з ринком працювати по покращенню умов і створення взагалі цих, скажімо, конкурентних умов для розвитку і продажу рециклятів, виробництва будівельної продукції. Дякуємо вам за вашу участь, за те, що цікавитесь цією темою. Всім мирного, гарного дня і ще раз дякуємо за вашу участь. Дякую, взаємно. До побачення. Дякую. До Олена, побачення. дякуємо.